беремо до уваги, що все-таки опонент перший для них, ну, напевно, був все-таки легким. Тут Ліквід, ну, все-таки, я думаю, що зможуть нав'язати боротьбу, тим паче, дійсно, на мапі Анубіс. Питання просто в тому, знаєш, як в цілому ця серія. Типу, для мене особисто фаворитом, ну, не знаю, напевно, як і для всіх, для більшості, можливо, все-таки Віталіті будуть. Ну, я з недавніх пір за Віталіті майже завжди притопочку роблю, якщо це хіба не матч проти Наві, чудова команда, приємні люди. Ну і поїхали дивитись, як в них вийде у пістолетному раунді. Apex вже перший на контакті готується. І отримувати по Макітрі від Нафа. Ось так. Смачно, смачно. Вимкнули його тут. Але тут ще двоє. Перед ним стоять Флеймс. Оп, просильно, пашу, є інформація далі. Треба якось крутитися, намагатися. Смін при цьому два хедшоти дає, але Нафта, GKS на розміні. І ситуація, ну, наче як і не критична. 3-2 можна догравати, але питання в тому, куди зараз будуть рухатися далі. Команда Liquid. Тут, знаєш, питання більше не до того, наскільки класний перформанс показують Віталіті, а наскільки зараз себе покажуть саме Ліквіди, тому що от якраз таки Єкіндар. Вчора в нього там перші мапи абсолютно гра, ну, м'яко кажучи, не йшла. Ну, загалом про Марікса багато говорять в негативному контексті, що стосується саме його індивідуального перформансу. Не мається на увазі якісь конкретні матчі чи турнір, а мається на увазі саме от загальний його період у Team Liquid, тому що, ну, трішечки це не те, що, власне, цей латвійський, ну, гравець демонстрував у попередніх клубах, там, що їх можна так назвати. Так, і до GKS трошечки питання, напевно, знаєш, останнім часом виникають якось. Тому, ну, не знаю, подивимось. В цілому, перший пістолет, наче, не забрали. Зайву з долберетами, перестрілює Марка. Оп, GKS падає, до побачення. Лишається Нав, в принципі, він ставить крапочку, там, по цьому. А снайперу колективу Віталіті, але пістолетка виграна. 1-0, старт є для Ліквідів. Як тобі ось цей новий імідж Зайву з окулярами? Такий він солідний в них, чи як тобі взагалі? Чи тобі не заходить? Та не знаю. Який Зайву тобі подобається більше? В цілому прикольно. Ну, тут, знаєш, мені здається, там не більше до іміджу окуляри, а до... Ні, це зрозуміло, але я маю на увазі саме в контексті іміджу. Та з окулярами не роблю. Я в цілому, типу, полюбляю сам окуляри носити. Тому... Якось так. Це цікаво, це цікаво. Треба, знаєш що, тепер треба Петровичу окуляри також купувати. А Петровичу для чого? А його дуже часто Зайву. Ти, до речі, не помічав тенденцію, що вони схожі з Зайву? Петрович з Зайву? Так. Цікава теорія, якщо часто про це навіть не замислювався. А ось тепер як замислився, і щось спільне точно можна побачити, я думаю. Але окей, я над цим ще подумаю після робочого дня. Тим не менш, зараз дивимось за наступним раундом, який Віталіті відіграють у форсі. Твіст намагається тут просканувати мід на наявність суперників і поки нікого не бачить. Та, готуються розкати далі в продовження. Що ти смієш? Матія Петрович. А, ну. В цілому, так. Це звучить потужно. О! І сам, власне, Петрович вирвався у чат. Алло! Каже нам. Що? Алло. Алло будеш казати трошечки пізніше, коли ми з паном Маскалоном поїдемо до того. Так, окей. Зараз ми дивимось за тим, хто скаже все-таки фінальне алло у цьому раунді. Ліквід чи Віталіті? Бок, що виглядає, ніби, ну, мають бути непогані шанси у тім Ліквід, але оп, і Кіндер з бомбою, першою ідеєю відпадає. Можливо, це шанс на раунд для команди Віталіті. Так, Мейзи, оп, перестріляє першого, але не перестріляє другого. Спінкс на розміні, перший, другий, нормально. Ну, і Клеймс справляється з останнім, в принципі, опонентом. Без проблем. Розібралися тут, можна сказати, навіть. І цей форс працював. Класно. 1-1. Якось задовго лік відтягнули, мені здається, з цим виходом. Мезі гарно з МП попрацював. Дав два мінуси, подамажив третього. І дуже, ну такий, сказав би, фундамент заклав ось цього успіху команди Віталіті підсумково. Ну і Спінг, звісно, який допрацював, теж заслуговує окремих оплесків. Що? Ну, чому не дали, дали дослухати? Ну... там щось таке неслося від Апекса по класиці. Ну, оце те питання, про котре ви ставили нам до того, попередньому, та, про, про те, що Counter-Strike — це не тільки про стрільбу, а про емоції також. Оп, нормально від смачка, перший, другий, спіц, як завжди, також
на хелпі намагаються ще якось перестрілювати, але в цілому на релоді зараз ловлять. Мейзі не дуже приємно, ультимейту вдається зачепитися, при цьому ультимейчий спинса вибивається плюс два ганчики. І Апекс наче як увірвався через музей. Але, скоріш за все, його тут чекати будуть. Полетіла хаєшка, але Апекс! Ну, тільки один він встає в цій ситуації, палає також. Іначе нап, але все одно пачку не заносять, що саме головне зараз. І Флейм, скоріше за все, не дасть цього зробити, але ну так, він не дав. Його, звичайно, вбили, але за його розібрався. Гарно зіграно командою Віталіті. Вдалось і в цьому раунді дати відсіч суперникам. Відзначаємо, звісно, ультімейта, який прекрасно попрацював з Текнайном, але цього було замало для підсумкової перемоги. У раунді відтак це 2-1 саме на користь Зайву і компанії. Ну, в цілому все одно напевно. Давай сіків також насправді повибивали ліквіди. Там, як ми бачимо, економіки набрати як такої не дають поки що опоненту. Ну і самих також проблеми виникають з цим. Поки що просто відіграють фул економічний. Ультимейт один єдиний там дігл для себе придбав, в принципі, все. Має бути легкий третій для команди Віталіті. Шансів на те, що вони це програють, ну, я не знаю, дай Бог одиничку назбирати. От, а загалом, заходять ці в конектор, тут Спінкс найближчий, його можуть просто по двом бокам розкрутити, спробувати, звісно, але тут ще відкидується хаєшечка по нафу, ляпс, мінус один, мінус півтора, не більше того. Ой, посипались люди, Зайву, ну Зайву принаймні не має це віддавати, а Зайву принаймні не має це віддавати! Хотілося б вірити в це, що Зайву не має віддавати, але можливо Апекс розбереться, летить вперед. Тримає запальну під ноги. Ну, в цілому 2-2, там GKS збитий, твіст також має дограти. Це Віталті, щоправда, кітів немає, але розбирається. Флеймс полить вперед, Флеймс закінчується кулі у GKS, і там 30 хп, накидує собі флешку. І хаєшечка. Смачненько прилетіла від Апекса. Ну, капітанський клад, звісно, але його тімейти зробили все, аби ускладнити йому життя, це точно. Щось так повідлітали дуже неочікувано. Зайву не може, Апекс допоможе. Справді, десь так воно і спрацювало. Дуже, знаєш, незвично чути таку саме фразу з таким порядком застосування цих нікнеймів. Але саме тут воно так і спрацювало. Ну, і в цілому, саме головне, дійсно, що за раунд вдалося зачепитися їм далі. 3-1 як результат поки що, і ось тепер вже ми будемо дивитися за повноцінними девайсами від команди Liquid. І глянемо, чи зможуть вони тут зачепитися за свій перший девайсний, розбурхати якісь нереальні та емоції, так само, як і ви можете їх розбурхати на Fall Final разом з GGB. Опа, хаєшечка, не знайшла вона нікого тут на воді, Кіндер найближчий перебував і своєчасно цю всю історію задоджив, та й вона до нього особливо і не долетіла. Ну, а ми дивимося, як JK зловив хаєшку на 33 хітпоінти. Зайву в мідлі, відіграє зараз так помірно, мабуть розуміючи, що тут може бути випад на його бік. Питання, чи чекає він таке по таймінгам саме, тому що враження, ніби він концентрувався на камері і при цьому... От, зараз мінус один, мінус два, твіст просто розвалює в соло тут. Флеймс, він помітив суперника і JKS впав, але як Флеймсу вижити з двадцяткою тут, це буде вкрай важко. Його, що цікаво, на нього навіть не витрачають гранати, але тут він вже від твіста відлетів. Тріпл кіл для Рассела Вандулкіна у цьому раунді. Ну, виганяють в цілому, нормально вбивають цих опорників, ми зі Спінксом лишаються вдвох. Ну і вибивати, скоріше за все, це все діло, ніхто вибивати, звичайно, що йти не буде, економіки немає. І треба, принаймні, намагатися сейвити ці два девайси у наступний. Ну, а Liquid починає той самий камбек. Другий є, а там же якось і зачепитися, і за третій, і зрівняти. Це виглядає дуже реально, з огляду на економічну ситуацію Віталіті, хоча ось ці дві МКи якраз і дають їм надії навіть на наступний. Питання тільки, як це все буде реалізовано. Які, власне, завжди. Тому детонує бомба. Справді, 2-3. Liquid відквитали ще один раунд. Ну і MVP раунду, безперечно, твіст. Прекрасний врив відбувся у нього в мідлі. Першому дав по голові Апексу і Зайву без шансів прибрав. Просто, знаєш, ніби заздалегідь, знаючи, що Матіє Ербо саме там перебуватиме. Що, задоволені твіст.
А в цілому команда дійсно цим своїм другим. А ми відправляємося дивитися далі за продовженням. З'являється, що у нас МПшечка на руках, що одну двадцятку докупили, ну в цілому. А зробили бай на всі кошти зараз хлопці для себе. В підсумку, мені здається, він вийшов дуже непоганим. Ну, в цілому, Трасайленс, РМПХ з гранатами, тут у цілому це не найгірший варіант, який міг би бути. Тому шансів точно не позбавлені гравці Віталіті. Якіндер, ніби щось, знаючи, теж понашував так по спінгсу. Щоправда, це поки що не працює. Можливо, якщо він просто зараз зробить це ще раз, це принесе йому зиск, але спінгс відходить. Так, ну, наче розуміє, щось те в цілому там уже. Гранатки починають летіти. Треба дійсно трошечки глибше лівати в цій ситуації гравцям Віталіті. Ну, а тут у відповідь, до речі, має летіти флешка від Апекса. Ну і Флемс. І ще одна полетіла. Найс, він уже ІКС. Нормально, є інформація про те, що немає більше там нікого. Просто банально смоук накинули глибше. Спейс для себе забрали. Кіндер при цьому починає палати на конекторі. В цьому навс. Ой, спінкса вимкнула, я розмін від зайву. Ініціатива покарала ініціатора в цій ситуації. Нав захотів нашити, але зайву дав йому про чуханки у відповідь. Буст планується. Дивимось зараз, як Мейзі відіграватиме, але найбільші проблеми не в мейні зосереджені, а саме біля конектору, де Кіндер виходить. Ну і не став далі якось рухатися поки що. Що саме головне, Мейзі, оп. Намагалися вони там якось злізти тихенько. Плюс інфа. Там, плюс інфа принаймні точно є. Але нормально, в принципі позиційно, зараз зайву за колону. Відійшов, можна спробувати докрутити цей раунд. 16 секунд, до речі, залишається. Саме головне, оп, є інформація по конектору. Падає мейн, зайву, Мейзі знаходить скіли. Зайву ставить крапочку, це четвертий для Віталіті. Ну і не змогли якось ліквіди тут зачепитися за продовження цього раунду. Апекс, Апекс продовжує душку ось цю, не втрачаючи нагоди. Якось повпливати на гравці ліки. Чудово зіграно тут під флешечки. Випад на JKS. Сам Джастін Севич не особливо розуміє, як воно так вийшло. І потім гарна прийомка, звісно, від Мейзі та зайву. Що ж, четвертий в діфенсі вже для Віталіті. Якщо вони так далі розганятимуться, буде дуже непогано. Але з цим раундом їм для цього точно належить впоратися. Чи тут і Авік, і три калаші. Ну і спротив буде чималий. Готується 2D буст в мідл поки що. Оп. Ау, як це не залетіло? Можливо, він степ якийсь зробив? Чи щось знайшло цього? Там, що враження було, ніби прямісінько в модельку навівся. Ну, ентер для ультимейта. Спроба була непогана, дійсно, але... На жаль, сьогодні, знаєш, вдача якось трошечки на стороні Віталіті більше. А там ще Мейзі виходить контактом, так легесенько перевіряє, під флешечку запустили, полетів, полетів просто вперед, навтає інформацію, розвертається також і ультимейт сюди. Вже, але в цілому відходять назад, повертаються, нікого не знайшли, далі в агресію не пішли, просто банально. Так, поки що не вирізняються ініціативністю гравці команди Віталіті. Намагаю, ну, тобто немає якоїсь агресії там намаганнях відтиснути якось, а мейн під свій контроль, чи бемейн. Хоча зараз ось пішло воно, спінг збирає інфу, тому що час вже спонукає це робити. 40 секунд на таймері, Апекс, маючи інформацію, що нікого нема, перетягується ближче до мідлу, а там троє гравці команди Liquid. І Апексу треба бути обачним. Зайву, розуміючи, що це може бути вихід саме на нього, відкидує своєчасно смок на камеру, і 30 секунд залишається. Бомба в мейні, якщо зараз її вбити, все може бути добре для Віталіті. Так, Flames. Запальна така, не дуже. Феймс, ай, не вдається перестріляти. Не дуже приємна ситуація. І зайву тут починає тиснути з двох сторін. Зайву, по-першому, розкрутився. Зайву, зайву, мінус 2 робив в цій ситуації. Вивози просто максимум. Мінус 2 в даній ситуації виглядали неможливими. Наф останнім набоєм забирає Мейзі, що теж насправді можна списати на якусь дачу. Апекс чомусь не очікував у прям дев'ятці Нафа. І розсипались Віталіті, третій для Ліквід, дуже запекле Анубіс, і принаймні його стартом за ми спостерігаємо, і мені здається, таким може бути абсолютно все це best of 3 протистояння. Ну, в цілому, так. Воно, знаєш, мені чомусь трошечки нагадує, напевно, от так по раундам і попередньо, з того, що ми дивилися. Типу, напевно, ну, напевно, мабуть, більше з останньою мапою. Ну, просто та друга ніби була більш конкурентна в протистоянні Астраліс і Спіріт. Навіть першу, Ancient, ось там теж починалося щільно так. Але потім одна команда пішла в відрив. Цікаво, чи буде таке тут. Віталіті за діфенси робити буде не дуже легко. Чи розженуться Ліквід? Поки що вони не вселяють аж такої впевненості у мене в цьому.
І буде дуже цікаво з цим подивитись. Як Зайву дав другий кіл, взагалі не знаю. Він, мабуть, теж. Але йому це вдалося, хоч і не принесло успіху команді в раунді. Ой-ой-ой-ой! Апекс аж занадто емоційний. Краш-тест мишки віддався. Ну і перша тактична, як результат. Залітаю по обличчю Апекса. Не дуже розуміння є того, що відбувалося в попередніх раундах там. Як програвали. Але в цілому нормально. Заряджені далі забирати раунди, повідбивали п'ятюні. Кулачки, і будемо рухатися далі з вами. Восьмий раунд чекає нас попереду. Ми бачимо все ще непоганий відносно. Закуп у команди Vitality, тут тобі і дві М-ки, тут тобі і снайперська гвинтівка для Зайву, що цікаво, і прошу на це звернути увагу, без армуру. Ну і МП з Фамасом, як довершення цього у Flames at Amazing. Тому будемо зараз, звісно, за цим спостерігати. Що, в цілому поки що розмінюються. Гранатами була спроба прокинути ультимативні, по GKS-у, в принципі, залетіло таке два хітпойнти. Не критично. Зняло. Ну і далі все, просто холд по мапі. Прокидають по таймінгу також під конектор хаєшечку, прилітає запальна, запускають вперед кіндера. Ну, але, на жаль, нікого з опонентів він тут поки що знайти для себе не може. Ну і, на щастя, звичайно, та для команди Vitality. Є таке діло, зараз Єкіндер поступово на степі, на стрейфиках намагається вийти в плент Б, розвідати там обстановку, питання, що буде далі, він просто падає. Ну і це, радше за все, був бай для якраз Vitality, або вони затримались на Б, а вони тим часом будуть виходити знову через А-мейн, зусиллями Джекеса, через зусиллями решти, через камеру. І ось тут питання, як Vitality протидіятимуть цій історії. Ну, в цілому ситуація насправді не така і погана для них. Тут єдине питання, чи зможе Apex розкрутитися, але ні, не дається йому дати свій кіл. А можливо, Зайву тут буде виправляти як ситуацію зараз за свого капітана. Отримує запальну, то в цілому проносять бомбу. О, Зайву мутиться. Не бачить поки що. Оп, є, Зайву сюди солоденький, мінус ультимейт. І по GKS-у інформація в цілому є по останньому. Треба дочекатися, поки зіграє Спінкс, але Спінкс не почікував там. Ну, Зайву бере все в свої руки. НТ для GKS-а і навіть дещо анлакі. Він дивився на дев'ятку, а потім подумав перевестись на вісімку, і це його в цілому і загубило в цьому раунді. Але все одно дуже непогано. Спроба Зайву бере п'ятий для Vitality. Що ж, п'ятий є. Ну і в цілому, дійсно, якщо так повертатися до історії кількості раундів, там, то приємно, комфортно кількість для себе вже Vitality організували в рамках цієї першої половини. Я не знаю, от ми якось звикли стереотипно вважати, що це мапа атаки і все таке, і, мовляв, за діфенс набрати 5 – це добре, але ну таке відбувається, типу, іноді. Ну от прям супер-сноубольні речі камбекаються, сноуболяться за одну і за іншу сторону. І мені здається важко у такому матчі, де грають номінально рівні команди, зрозуміти, скільки буде достатньо. От ви, чат, як думаєте, скільки раундів діфенсів достатньо, аби, ну, гарантувати собі, якщо не перемогу, то принаймні спокій в другій? Дуже цікаво буде почитати. Так, пишіть обов'язково ваші думки. 5, 8, 10, 6, 12, 5, 1, 5, 7. Ну, тут одразу 12. Ну, все. Оце найочевидніший варіант. Та все, тоді ніякого спокою не буде. Ніякого спокою для команди Vitality. 12-ки вже не буде. Ну, оцімочка мені теж здається за діфенс таким прийнятним варіантом. Ну, в цілому там. Близький результат. 7-5, напевно, знаєш, що це таке саме оптимальне. Куди там можна і з пістолетки, наче, які камбекати команді. З іншої сторони, типу, можна і продовження якось грати. Ну, коротше, це вже таке. Тут в кожного своя думка, як то кажуть, на цей рахунок. А ми дивимося далі. GKS підійшов, вимкнув флеймза просто під свій смачок. Мінус гравець за колоною, мінус один запорників. Намагався, вірніше, Apex також відіграти, під флешечку вірватися. Ну і Зайву при цьому тільки, ну, зараз знайшов якийсь розмін.
І в цілому, так, ситуація 3-4. Гарний флік від Матія Ербо. Варто відзначити, дуже непогано побачив. Та перспектив особливо не намалюєш команді Віталіті. Вони вже стакують Б. Вийдуть? Окей, файт. Не вийдуть? Ну, так тому і бути. Будемо сейвати. Очевидь, хоча, ну, в темплі, мабуть, там будуть сейвати. Враження, що підуть вони на ретейк, в будь-якому разі, не справляють. І це буде 4-5. Так. Замінюєш твій девайс для себе. Зліл на 47-й. Ну, і, в принципі, все. Що, тут сейв. На цьому раунд завершено. Вибувати, звичайно, що ніхто далі з Віталіті дійсно не піде. О, можемо ще за повторчиком ще раз подивитися, як, в принципі, помирали в нас опорники Нейсайту. Незадоволений Apex. Ну і можна його в цілому зрозуміти там. Що ж, четвертий раунд на користь Liquid. Причому, що важливий раунд для себе виграли вони, дійсно. Якщо подивитися зараз на їхню економіку, якби програвався, змушені були б. Ну, принаймні, я думаю, що 7 так точно забрали б Віталіті для себе за першу половину. А так, в цілому, і бомбу встановили наче, і одного гравця втратили тільки, зберегли девайси в наступний. Тут таке до кінця. В принципі, ситуація для них не критична. Та, але от закуп, ну, все одно нормальний. Він насправді схожий до того, який був, ледь не ідентичний, насправді, до того, який був кілька раундів тому. Фама СМП, два сайленсери, Авік. Просто що гравці, у яких ці девайси інші, тоді, здається, в мейзі була МП, а в Апекса МК. Але це не так принципово. Тому дивимось за реалізацією Віталіті. Насправді, Мезі дуже непогано загресував. Питання, чи його побачили. Враження, що нашив конектора і ні. Ой, бачить одного. Окей, одного можна законтролювати. Якщо другий до нього підійде... Мезі! Ледь не помилився, просто... Фатально! Ну, в цілому так, і Флеймс пішов пушити, намагався агресивного смок зіграти, але прочитали цей момент. Ну, але все одно відпустили Мейзі за рахунок цього. Можна сказати, що розміняли. Зараз в цій ситуації, ну і будуть рухатися далі просто через мідл. А тут зайву зі снайперською гвинтівкою. Вирішили повернутися. Ну, окей. Як варіант. JKS, в принципі, весь цей час контролював воду. Але питання в тому, що тут підтискання йде тепер вже від Віталіті, і дуже багато інформації вони збирають. Ну і плюс-мінус розуміння вже є, там вже починає, в принципі, як ми бачимо, Спінкс змічуватися ближче в сторону A-сайту, ближче в сторону міда. Ну, мід зараз Мейзі перевірить, побачить, що там нікого немає, і все. В цілому, прийомка зараз буде побудована просто в 4 для Віталіті. Розвернутися часу вже не буде. Так, ну окей, хаєшечка Молік, летять на флай, просто забирає Апекса дуже стрімко з МАК 10-го. Вихід команди Liquid продовжується, падає ще і Мейзі, зайву, змушений відстрілюватись, дав один потужний ноускоп, але це далі не працює, раунд для Liquid. Дві флешки, просто дві флешки, котрі вирішили, а як закінчиться цей раунд. Не щастить, просто... Помер Спінкс, помер в цілому Мейзі в нас там. Ну, задумка на старт була непоганою для них. Насправді там хаєшечки якраз таки прокидували, за рахунок чого Мейзі вдалося там, можна сказати, без інформації пропригнути далі в воду, але от не змогли реалізувати, можна сказати, якусь більшість для себе тут. Дуже подобається мені моралька Team Liquid у цьому раунді, прекрасні емоції вони демонструють, ну і видно, скільки це для них означає. Зараз економічний для команди Vitality, шостий на підході, можливо 7-5 вийде для Liquid все ж таки. Так, Twist готується закидувати запальну, в принципі ось і вона, і інформація, нам просто вже натискає зі своєї, Спінкс, нормально. Хоча б вимкнув одного Флеймс, при цьому Юкіндера перестрілює Флеймс. 37 хп. Мушує просто перемикатися вже на пістолет Твіста, це ще один мінус, але ай. Ну, це все одно для Флеймса, він зробив дуже багато роботи з цим юспом. Три мінуси на такому раунді. Це класний результат, безперечно, ще й до бомби не дотягнули, тому... Це нормально.
мені здається, максимум витиснути було неможливо. Хіба що, знаєш, якби він ще з Мактеном зараз увірвався в конекторі, якось там на стрибках всіх повирубав, але це, ну, щось з розряду фантастики. Аф. Так, окей, погнали дивитися далі. Останній раунд першої половини у нас розпочинається просто зараз. Починається він з розміну, поки що гранатками. В одну і в іншу сторону прилітають запальні, прилітають хаєшечки. Непогано під флешку намагалися відпікати. Зараз конектора вдарять, але, ну, з деякого моменту і пощастило. Можна сказати навіть про те, що ультимейт не влучив, але, в принципі, і Віталіті точно така сама ситуація, бо не змогли зачепитися за якийсь стартовий кіл. По суті, просто розмінялися знову таки гранатами і відійшли. При цьому щось я дивлюся, Твіст так доволі активно зараз коли для свого колективу. І вже готують розкид. Та, дуже багато інформації летить від Твістца, ну і зараз побачимо. Ось що це в підсумку вильється? Враження, ніби зайву з Апексом хочуть відтиснути мідл, або ж принаймні перевірити ситуацію, яка тут склалась. Закидується смок, який у нас прилітає, ось бачимо куди. Прилітає на Баплен, дуже цікаво. І таким чином Vision під вихід з конектору потенційний відкриває. Ну, але це фейк спрямований на те, аби забайтити. Спінкс перевірив, бачить, нікого нема, а отже, Apex біжить на А. За ним, мабуть, і Мейзі побіжить. Питання, чи не перетягнули зараз Ліквід з виходом? Тому що свій ефект цей фейк здобув. Ну, хоча Нафт навіть нічого не робив. Типу, фейку як такого і не було. Ну, в цілому, там він може зараз спробувати ще спину зачинити, та, але Спінкс до останнього стоїть, контролює, там полетів лейн просто вперед на рахунок флешок, Спінкс щось проспав. І на Б. Ну і там встигають. Просто є час для того, щоб перетягнутися зараз. Бомба буде встановлена і будемо дивитися за ретейком. При цьому Якіндар підловив Апекса. І ситуація вже в меншості для Віталіті. Сам Апекс кричить, тільки чути його. Зайву забирає Якіндера. Ультимейт стоїть на кіл, свій кіл він робить. Зараз до нього ще й дропатиметься гравейсце, Зайву його чути. Ультимейт забирає і його. Ну, без проблем свої шоти влучає, насправді, цей польський гравець. Лишається проти нього ми. Флеймс, а він і по ньому кіл прописав. Прекрасна робота від ультимейта в цьому раунді. Та і загалом Ліквіди молодці. 7-5 для них, раунд, який... Ну, раунд і рахунок, який точно залишає обом командам шанси перед другою половиною цього Анубіс. Ну, а в цілому, там доволі, я б сказав, непогана ситуація, що для одного, для іншого колективу 5, дійсно, мінімум для себе Віталіті забрали. Важливо пістолетку знову-таки далі від неї відштовхуватися, піде, не піде. Це вже ми дізнаємося в рамках другої половини, друзі. Ну, а поки що не забувайте знову-таки донатити на Збройні Сили України. Наш збір продовжується, 270 тисяч наша мета. Доєднуйтесь обов'язково, збираємо для сил ППО. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Ну і повернемося до вас через 2 хвилини. We'll be right back.
повертаємось до вас, любі друзі, до кінця, поки що не зрозуміло, хто ж все-таки має перемагати в рамках цього Анубісу, ну, але поки що невеличку перевагу все-таки для себе мають команда Liquid. Та, все так, будемо спостерігати за другою половиною. Насправді, я от зазирнув у попереднє протистояння цих команд, яке було зіграно в рамках ESL Pro League, там абсолютно ідентична історія була, теж 7-5. Теж Liquid перемогли і здобули більшість за атаку саме. Ну і потім було 6-5, які дозволили з рахунком 13-10 перемогти. Поки що хронологія зберігається. Все під копірку, але чи буде так і тут? Там Liquid забрали пістолетку за діфенс. Можливо, вже на цьому етапі сценарій у нас піде не за планом. Ну, зараз і просто дізнаємось. Скоріше за все, любі друзі, поступово будемо переноситися з вами вже знову-таки на мапу Анубіс, і дивитися дійсно за зміною сторін. Відбивають кулачки, а це означає, що ми все-таки там відправляємось саме туди. Так, ну що, дивимось. From the info that you're getting in that round, Keith, onto the call adjustment, right? We're just ready to react instantly. Fucking beautiful, boys, and you're pushing them back on both fucking sides. They have no fucking clue what's going on in that round. Нічого собі. Ну, цікавий такий кол, по голосу не впізнав, можливо, це навіть тренер каже, що от інформація, яку ми будемо здобувати у раундах, це ключ до нашої перемоги, ви дуже прекрасно реагуєте і зможете розбити їх на обох сторонах цієї мапи. Ну і багато-багато таких мотивуючих історій під кінець цього спіча. Ну а в нас Flame забирає твістай, поки що все йде не під контролем команди Liquid. Та, заганяють його, просто не дають можливості звідси підійти. При цьому вривається GKS, знаходить розмін, але Мейзі також моментально знаходить кіл. Ляп. Ох, спітус. Ну смачно. Ляпнуло тут ультимейт в польоті просто. Снайпнув в польоті. Апекс, тим не менш 3 в 2. Поки що дуже іронічно виглядає цей спіч, який ми послухали перед раундом, з тим, що ми бачимо у цій пістолетці. Насправді, ось про це, що смеждем і все таке. Тут все не так просто для ліквідів. І тут якраз сценарій пішов вже не за планом. Ну що ж, молодці. Кажеш, сценарій пішов не за планом. Так? А, там ліквіди пістолетку брали, але потім Віталіті вигравали форс. Тут уже Віталіті взяли пістолетку. Ну, побачимо, може Ліквіди щось здивують. Щось вигадають. В цілому можна зрозуміти. Ну, так можна і десь і вписати пістолетку. Це питання, так. Окей, дивимось далі. Фул економічний. Виконання від Liquid. Ну і стак в міду. Що там, одна флешечка на руках у Якіндера. От не йде якось, я не знаю, Марекса далі. Гра абсолютно. 5 на 11 в статистиках. Ну, зато в Нафа йде, зато ультимейти погано влучає. Тобто GKS іде в КД в цілому, ну не може бути такого. Аби ну всі відігравали ідеально, всім діставалось порівну хілів, і це приносило результат. А приносить результат поки що своїй команді Flames, який робить 3 мінуси з МАК 10, оформлюючи 1800 доларів на свій рахунок. Ну і завершуючи цей раунд фактично без шансів для Liquid. Хоча так і мало бути, будемо відверті з огляду на їхній закуп, якого нема. Так, встановлюється бомба. Ну і що? Сидимо, чекаємо наступного раунду. Намагається Flames ще тут вбити Джейкеса. В цілому вдалося це зробити. А 6 хітпоінтів втратив, останній Кіндер, котрий також падає. Раунд 5 в 0, встановлена бомба, все більш ніж чудово для Віталіті. Все так і є. Віталіті гарно розпочинають, питання тільки, як вони продовжать. Економічно було зіграно командою Liquid, а це означає, що далі на нас чекає перший девайс, на якому належить Віталіті протистояти. І дуже цікаво буде подивитись, що запропонують Віталіті, як на це реагуватимуть Liquid, чи будуть питання від твиста, які були після пістолетки. І це все ми дізнаємось просто за... Вау, яке цікаве економічне рішення. Вони не бояться на фул, вони залишають собі, аби лос-бонус у разі поразки приніс їм гарний закуп, але при цьому грають МПХи, які все одно більше дають нагод виграти, ніж ще грати одне еко. Це дуже цікавий мув, який ну, є таким собі гемблом, побачимо, чи спрацює. Ну, якщо спрацює, це буде дуже прикольно. Це суперсмарт мув в такому разі буде. Там. Ну давайте дивитися. Атак сполучить вперед, перший, тисне по-другому, не вдається нам перестріляти, але тим не менш. Демеджу дуже багато вносить, 36 хп в ньому залишається. Але, ну, це тільки перші розміни. Стартової інформації, як такої, по суті, для себе
можна сказати, що зібрали ліквіди, там змушують повернутися JKS, наче вейплен, та... І по суті, саме сюди вектор атаки і будується від Віталіті, але от смоук, який поки що тут лежить, якось заважає. Далі, а ультимейт починає тиснути воду. Оп, побачили його! Флеймс має перестрілювати, та є інфа далі, також і по нафу. Там вже Спінкс на хелпу підбігає. 45 секунд. Мають далі виходити. JKS просто, скоріш за все, з двох сторін затиснуть. Дуже важко йому буде. А, не затиснуть, не всі в мені. Але приходить віз на допомогу, і два мінуси є. Але вони лоу ХП з нафом. Спінкс та Зейву, насправді, дует, проти якого не хотілося б потрапити у такій ситуації. Наф 30 ХП проти двох. Ай-яй-яй, ну це буде скрутно. Я просто подивився, знаєш, на камеру, на реакцію нафа, коли він 1-2 залишився, такий, ай. Ну, окей. Не було розуміння, де інший. Не було звідки цьому розумінню взятись. І це раунд для Віталіті. Все одно, як ми і сказали, Ліквід цей раунд зіграли вже з усвідомленням того, що таке може бути, залишаючи собі гроші, а отже закуп у них буде далі, він буде кращим, ніж було в цьому раунді. І Віталіті жодним чином не можна розслаблятись, і я думаю, що на цьому вони увагу заакцентували, якщо вони побачили 5 МП, які проти стрілялись, тут все має бути зрозуміло. Тому снайперська авантіївка. 3 МК та МП, де і Кіндера чекають нас попереду, і Кіндер собі ще залишає гроші. 1600, цікаве рішення теж. Ну, в цілому так, друзі, найцікавіші моменти попереду, тому залишайтесь з нами і розбурхайте, боже, перепрошую, нереальні емоції на Fall Final разом з офіційним спонсором показу GGBet. А ми дивимось далі, розмінюється поки що смачками ультимейт! Ну, щось занадто на хабний. А не дочекався він все-таки розкриття смока. Війшов вже перед тим, як це сталося, чим скористались гравці Віталіті. Прекрасний таймінг для них і кепський дуже для ультимейта, звісно ж. Ну і йому не позаздриш. Неприємно! Неприємно втрачати свого снайпера на перших таймінгах раунду, тому що зараз вони знову планують виходити на плент A, тут знову один лише JKS, і ліквіди стягуються на B-плент. Типу там твіст, там нап, JKS сам, він падає, все, мінус раунд. Навіть не треба туди йти. Ну, все, в цілому полетіла запальна, встановлюється бомба, просто зараз вже від спінкса. І виходять в перевагу Віталіті, скоріше за все, тут далі в продовження, тому що вибивати ніхто, звісно, що йти не буде. Ага, а тут Апекс вирішує, каже. Апекс хоче ось я пішов. Кубло на Б-пленті розбурхати, і насправді не факт, що в нього це не вийде. Тобто виключати такої історії точно не варто. Їм би Авік винести, а тут Флеймс. І позиція в нього насправді хороша. Туель програє, заніс калашик. Треба вибивати, мені здається, Віталіті, тому що, ну, віддавати три девайси, включно з АК-47, вкрай небажано. Ну такий подаруночок долі, дійсно, і, ну, підходять, наче Апекс, але позиція віса була би непогана, хотів я навіть сказати, нам калпує перший, другий, там, нам тут, можна сказати, завіз в Солянову. Повибивали, нагодували, і девайси дали, і трішки коштів. Ну, але окей, при цьому Віталіті не буде проблем з економікою, тому що в них там дуже багато грошей, по 5 тисяч і більше, наскільки я встиг побачити. Дев'ятий раунд для них. Дев'ятий раунд для них вже? Угу. Ого! Стрімко якось. А була п'ятірочка. Це переграний девайсний раунд. Змушені ліквіди вдаватись до тайм-ауту. Що цікаво, він для них перший. Та, дійсно, в рамках першої половини не використовує опції для себе ці. Ну, глянемо. Глянемо в цілому, що там місце придумує для них. Як вони будуть повертатися з цього. В цілому, дійсно, якщо подивитися з попереднього, вони цей раунд для себе, ну, не дивлячись, що програли, але суто з економічної точки зору нормально. Девайсів зберегли, і від них можна відштовхуватись. Не всі девайси вдалося зберегти на цьому турнірі. Один на превеликий жаль свою боротьбу завершив. Ого, тут. Ого, як ти загнув. От, але, та, справді, ліквіди все-таки гани прихопили і матимуть змогу зараз ось отакий раунд це реалізувати. Не всі труднощі для Віталіті завершились, треба цей раунд вигравати теж. Звісно. Якщо в контексті їхніх перспектив, ліквідам навпаки, треба брати ще там два щонайменше, аби намагатись і розраховувати, перевернути економічну ситуацію. Хаєшка мінус 25 по спінксу неприємно, але врешті не дуже критично, 3 хп, 5 хп знесли Мейзі. Ой, ультимейт! Щось він, ще здається, вдруге за цю половину дає по собі ентрі. Да, не дуже приємно. Ну там ентрі наф віддав, але в цілому так. Те, що ультимейт помер, це не дуже приємно, звичайно.
І що, знову сейв чи що? Looks like. Типу, ні, якщо GKS там, я не знаю, подолає цей вихід. Ну просто бомба лежить біля апленту, радше за все туди саме підуть Віталіті. Якось GKS-у не таланить, і вони його протискають поки що в рамках цієї другої половини за атаку. В цілому він знову на тому ж самому хевені, хоч і більш закриті позиції, але мені здається, вибити його тут це не проблема, тим паче зараз ще й падає і Кіндер. Це додатковий фон для гравців Лікід, куди йти твісту, як йому відтискати ці зони, його контролять в мідлі, зайву, флеймс падають, насправді, раунд теоретично може розвалитись, треба щось робити з твістом, він може просто стати ось цією кісткою поперек горла, тому що й треба перетягнутися на Б. Він робить? Не робить кіл. І ось тут, мабуть, приїхали. JKS без кітів буде у випадку поставленої бомби. Оп! І навіть не буде. Не буде цього. On fire, Vitality! Беруть да. П'ятий до ряду з 7-5, роблять рахунок 10-7. Ну, важливий кіл Мейзі зробив, насправді, ось цей в міду по твісту. Міг, насправді, він не дати якось там швидко перетягнутися. І Undead для Liquid. Непоганий шанс для них був, але ось ці перші там, два кіли по нафу та, і по ще одному гравцю, по ультимейту. Та. Ультимейт перший дав мінус по собі. Та. Мені цікаво, насправді, зазирнути навіть зараз дещо у статистику по опен-дуелям на цій мапі, що тут взагалі у нас відбувається. І у ультимейта 0 на 3. Жодного здобутого ентрі і 3 відданих. І насправді, ну знаєш, таке враження складається, що от взагалі, коли він перший на контакті, він ще не давав ентрі. Так воно фактично і виявляється. Ну, бач, якось тут я б навіть сказав, напевно, що можливо десь і в деяких випадках і готові Віталіті до цього. Загалом, якщо подивитись, Лікід тільки 5 ентрі здобули за цю мапу. Типу, більшість. Ну тобто, в них нема жодної людини, яка позитивно має. 1-1 твіст enough. 1-3 JKS, 2-4 Кіндер, 0-3 ультимейт. Тобто всі перші дуелі програються переважно командою Ліквід. Ой, ультимейта випалюють, але далі ніхто не відкривається. Під нього хаєшками будуть просто закидувати. Спроба від ультимейта горить. 15 хітпоінтів залишається, при цьому там кількулейте посадили. Да. Зайву, перший, другий, полетів просто вперед. Ярбо. Ну і без проблем абсолютно справляється. Тут Шейденчик каже, дайте мені постріляти. Треба авік сейвити, якщо його не винести навіть наступний раунд, це взагалі буде скрутно. Хоча гроші є і зберігали гроші ліквіди так, аби на наступний раунд було що, звісно, брати. Все одно, не дарувати цієї снайперської гвинтівки буде ще краще для Віталіті в контексті їхньої перспективи на цьому. Анубісі, 11-й для Віталіті. Так. Ой, ультимейт може підставитись. Ультимейт. Він не побачив. А не побачив? Серйозно? А-а, не побачив. Дуже непомітне було це дуло. Нам, звісно, його виділяють в червоному X-Ray, і це можна було помітити, але ой. Ой! Зайву просто звільнив зараз. Ну я це поїчу, мене не дуже інфа по-другому. Є також, Мейзі. Дострілює останнього опонента. Здавалося б, так? Стоїш за віком. Як же суперник до тебе виходить в притул. Але це таке було прекрасне вбивство. Хедшот, інста, таким дуже суворим стрейфиком, по якому навіть не можна вистрілити. Клас. Тайм-аут? Третій вже, Делікі. Знаєш, так тишком-нишком? І третій вже. Це про щось та й свідчить. Причому так, що дійсно в рамках першої половини абсолютно не брали для себе. А тут все, вже останній рахунок такий, насправді, типу 10-7. Ще може відбутися камбек. Тепер у Liquid є тільки одна людина з позитивним, навіть не з позитивним, а з нульовим, знаєш, цим ентрі. Ну, в плані рейтингу 1-1 твіст. Нав другу свою дуель програв першу. Ну, Віталіті шалена статистика. Що цікаво, в зайву 1-1, Apex 1-2, тобто мінусова. Spinks 3-0, Flames 5-2, Mezi 3-0. Ну, типу... Ці взагалі домінують. Ну, це і добре для них. Насправді воно відзначається і по рахунку. Як ми бачимо, 11 для себе Віталіті. І камбек продовжується від них в рамках другої половини. Ультимейт. Це свідчить тільки про те, що у нас ще й виходить Ліквід, два раунди з меншості взяли. Першочерговий. Ну то. Це теж насправді цікаво. Тому... Могло бути ще гірше, скажімо так. Якраз ці два раунди, які дали б Віталіті 13-й. Що ж, і Кіндер отримує купу демеджу хаєшками, і ще купу демеджу хаєшками, в нього залишається всього-навсього 12 хп, твіст не горить у нас в мітлі. Віталіті
ну, знаєш, вештаються біля пленту Б. Ну, старт для них непоганий в цілому. Одного гравця так нормально. Я б сказав, навіть критично. Поінт там просадили. А взагалі відпустили. Нікого там нема. Акцентують увагу на мідлі Ліквід. Ультимейт з твістом намагатиметься відтискати спейс. І це даватиме інформацію. Це 100%. І перший контакт навіть є. Ну, нормально. Ну, а в принципі, вбиває зайву. Дуже багато роботи він до цього в конекторі в попередніх раундах робив. Цього разу вже були готові ліквіди до таких випадів від нього. І омизі. Там ледь не від'їхав, я так розумію, він останній момент встиг звернутися. І, боже, він ще живе при цьому нам. Є кіндер на авіку. Не влучає з першої спроби. 20 секунд, треба Віталіті виходити. Спінг забирає твіста, на флай розмінюється по апексу. І шанси все одно залишаються. 18-17, і кіндер влучає Ніну. Тут вже буде важко. Спінкс 1 в 3, 14 секунд. Чи виграє він таке, він встановлює бомбу, далі всі ховаються, ставить. І все одно фейкує. І це не працює. Треба ставити. Він знову фейкує. Куди? А ти ж в 1-2, Спінкс, що за рішення цікаве? Ну, типу, він 1-2. Можливо, він не зорієнтувався, що він 1-2. Я просто не розумію, як він хотів за 3 секунди 4 вбивати одразу двох гравців. Ну, от щиро. Я... Не знаю, може... Це цікаво. Може, я щось не розумію? Може, мені чат підкаже? Ну, типу, в мене точно немає багато досвіду, точно не, ну, не цей рівень, в мене там 5-й левел фейсту, я можу багато чого не розуміти, але тут я не сильно в'їхав в тему, скажімо так. Ну... Бог, я знаю, насправді я також, чесно кажучи, не до кінця розібрався з цією ситуацією, але це вже така... Що, ультимейт? Ультимейт, до речі, тут такий цікавий буст. Ультимейт, є влучання по флеймзу, хаїшечки також туди відправляються, нормально. Тільки демедж, запалюють. Запальними виганяють поки що з позиції звідси. Ну і треба лівати, напевно, все-таки крутитися далі за віком. А, не дуже комфортно тут буде в цій ситуації. Що, Віталіті поки що... Ой-ой-ой, Віталіті поки що щось уже прям... В цьому раунді посипались точно. Да. З плюсів для Віталіті, мабуть, у цій ситуації. Ну, мені здається, цей раунд буде взяти важко, тому, ну так, знаєш, олівчиком 9-й запи... Хоча, давайте от ще файт в мідлі глянемо. І тоді будемо олівчиком комусь щось записувати. Зайву та Мейзі проходять в напрямку твіста. Ну, загалом сетап такий сприятливий. Твіст робить 1 мінус, 2 мінуси. Далі Спінкс перестрілює Джейкеса. Він може ще одну дель виграти, Спінкс. Тому що це Спінкс, він це робить, але він 1-3 лишається. А от з цим діяти щось важко. Тому олівчиком пишемо 9-й ліквід. І плюсом, мабуть, звісно, для команди Віталіті у ситуації, що склалась, буде те, що грошей вистачає. Ну, тобто, в Спінкса 6200, ну, у всіх там плюс-мінус, не плюс-мінус, більше 2000, і закуп на наступний раунд буде точно. І на стату цікаво подивитись. Спінкс 20 на 11. Зайву 21 на 11. Апекс 14. Дав, сюди. Не дав інфи по собі. Зараз вийти відпікати. Нап все-таки не промахується в цій ситуації. А якби вбивав, був би час ще вийти встановити бомбу. І там можливість... Може б якось і зачепився за цей раунд. Ден Мадесклер щось не надто задоволений. Похитує головою нервово. Ніби все було під контролем його команди. Здавалося, бери й дотискай, але Ліквід дуже відчайдушно чинять спротив і виходить в них це непогано. Тайм-аут. З огляду на дедуктивний метод, знаєш, і пам'ятаючи, що в Ліквід 3 було використано, ризикну пропустити, і нам підказує, що це є графічна плашечка, що тайм-аут саме для Віталії. Ну там всі свої використали вже Ліквід. Так, дуже важко це було вирахувати, чий же тайм-аут. Я максимально цей процес нахайпив. Правильно, правильно. От, хайп нереальний. Хайп нереальний несеться, тому що протистояння дуже запекле. Шановні, радимо вам не тікати, звісно, в жодному разі з трансляції 6 тисяч глядачів, що дуже насправді потужно, мені здається, присутні зараз на цій трансляції і спостерігають за тим, що відбувається. Дякуємо вам величезно за підтримку українськомовного контенту. Дякуємо, що дивитесь трансляції студії Майнкаст. Ну і закликаємо не припиняти робити це, говорити друзям про те, що існує трансляція українською мовою. Так, і що їх можна дивитися разом з нами. Фоловте цей канал обов'язково, якщо ви цього ще не зробили. Ну і на нашій з паном Маскалуничем можете також зафоловитись. Так, кабельні назви в описі трансляції. Будемо дуже вам раді на наших особистих трансляціях. Ультимейт забирає Апекса, тим часом знайшли ентрі. Гравці команди Ліквід, поки що все не за планом для Віталіті йде. Нормально, нормально. Дійсно. Ентрі є, треба крутитися якось далі. Ну, в цілому це таке. Ентрі по Апексу, він не так багато імпакту, скажімо так, вносить в рамках цього Анубісу, поки що 5 на 15 статистика, ну, але тим не менш.
знаєш, з меншості все одно. Якось з моральної точки зору, можливо, неприємно догравати. Цей раунд, який таймінг. Падає зайву. А тут JKS оглушить. Ну і JKS їх перестрілює, нам паралельно вбиває Флеймза в міду. Лишається останній Спінкс. Ну от що, прям 5-0 відлітати на Віталіті насправді не надто то і схоже. І, ну, такий раунд тільтовий. Зайву ось цей, який на прострибуванні був зловлений. Загалом якось всі свої індивідуальні дуелі попрогравали, хоча в кожного був шанс цю перестрілку теоретично виграти. Хитком на собі це бути під завершення мапи Анубіс. Та в цілому якось, якщо подивитися, Віталіті намагалися діяти наче по всій мапі якось, але були готові до цього ліквіди. А отут вже з грошима ситуація не найкраща. Якщо в минулому раунді ми казали, окей, нічого страшного, у вас по 2000, зараз ви їх витратили, і лосбонус навряд чи встиг, звісно, за ці три раунди назбиратись позитивний. Зараз, ну, ми бачимо, 5 секунд лишається. Наступний раунд грошей буде небагато. Спінг сейвить АК, йому нічого не прилетить. Решті залітає 2400. Так, ну, не так і далеко, насправді, камбек уже для Ліквід, слухай. Якщо подивитися по рахунку. Уф. Апекс продовжує не готувати. Ну, в цілому його зрозуміти можна, так. Да. Домінація якось поки що щось в іншу сторону пішла. Один раунд буквально відділяє їх зараз від паритету і не найкраще. Гана зараз на руках у Віталіті, всього 2.47. Добрали для себе пешку, Тек-9, Дігл, така мінімальна кількість гранат. І з цим будуть намагатися якось комплітися вже в цьому 22-му. Хаєшечку намагалися накинути зараз Мейзі на голову, але в цілому зреагував, відійшов, демеджу не отримав. І Кінтер стоїть, стрейфиться, просто чекає воду. Ультимейт далі продовжує завіком в міду відігравати. І причому, що якщо подивитися навіть з позиційної точки зору, нічого ліквіди майже нічого не змінюють тут для себе. Є таке діло, є Кіндер, намагається поспамити, розмін хочуть. Навіть не розмін, а скористатись цією помилкою Кіндера дуже хочуть Віталіті. Це не працює, ультимейт. Класно розблайндився, але далі Спінкс розмінює інста. Так, розмін є, окей. Там ще якось можна спробувати підібрати, можливо, девайсик, якщо захочуть нахабно зіграти трошечки в мідл. Ну, в принципі, наче й залишається Спінкс відігравати до останнього. Але і розуміють прекрасно Ліквіди, що міг просто не відходити. І йдуть це все діло ретейкати там. JKS вбиває все-таки Спінкса. Все моментально полетіли хаєшки, запальні. Розуміють, де решта опонентів знаходиться. Скоріш за все, тут навіть не дадуть і бомбу встановити для Віталіті. Це тотальний просто розвал. Розвал відбувається, як ти і сказав, на виході на пленті. 11-11, паритет між двома колективами. І цікаво, що з економікою там закуп 3-4-700. Ну от заяву Спінкса не дуже багато грошей, урешті вистачає. Питання, як зараз будуть відігравати з цієї точки зору Віталіті. З іншого боку, нема куди відступати. Ви зараз відлітаєте на маппойнт, якщо програєте. Тому дуже цікаво, як розпоряджатимуться своїми коштами. Тек для Апекса. Апекс приносить жертву себе, що можна зрозуміти з огляду на його КД. І віддає девайси, звісно, Спінксу та Зайву. Ну, те, що можна було віддати. Спінкс, так розумію, своїми зусиллями закупився, а от Зайву все-таки пожертвував він свої кошти. Але ультимейт одразу його вирубає! Сюди, каже Солоденького. Ось так от. Мінус Зайву. А це вже неприємно. Основний з таких демедж-ділерів, напевно, там, на цій мапі. Типу статистиці в цілому. 21-14. А тут же Кіндер промутився, його не дочекують. Пропускає першого. Ой-ой-ой-о. Це має бути, що нормально, розмінюють, але нав з коннектора паралельний випад. Мінус 2 у його виконанні. Хотів я казати, що будуть похорони. І дійсно тут похорони поки що в цьому раунді, скоріше за все, для Віталіті. Ну, треба сейвити, напевно, ці два девайси в наступний. Та, і
Ну, ультимейт дуже класно зібрався на завершальну частину цього Анубісу. Ми в першій половині про нього казали, що... Ну, от у нього багато було таких мішотів, невпевних ігор, він багато ентрі по собі віддавав в мідлі, щось він вибігає пікати, пікає, допоки смок не розкрився. Тут багато таких індивідуальних поволок, але під кінець він дуже сильно зібрався, він грає дуже, знаєш, суворо так. Він дав мінус, відійшов, він особливо не світиться, тобто файтів ось таких величезних нема у нього, і він не заганяє себе в такій ситуації, просто грає трішки стриманіше, і це приносить ідеальний результат, бо на своїй позиції він робить чудову роботу. І ось ці три кіли, Нафа, його один, ховають на 23-му раунді Віталіті. Ліквід роблять камбек, ба більше, Ліквід виходять вперед, і вони на мап поінті. Ну, по суті, вже так. Дійсно, 10 секунд зонять себе просто смоками Віталіті для того, щоб хоча б принаймні якось спейс для себе вигравати. І не дати опоненту увірватися вперед. Але ну, Твісту це, в принципі, не заважає. 5 раундів поспіль. Але все там. Засейвили. Ну що, дивимось заключний раунд основного регламентованого часу мапи Anubis. Тайм-аут перед цим ще подивимось від команди Vitality. Остання нагода щось змінити. І варіанту розвитку подій у нас небагато. Мінус які два. Плюс робс. Це той варіант розвитку подій? Ну, запитали, як, норми було чи ні, що ти думаєш? Мені здається, мати робста – це норм для будь-кого. Ну, це страшна людина, страшний гріндер. Хоч у нього і був такий ось невдалий період у фейзах, це точно можна так охарактеризувати, і він дещо там просів у своїй статистиці, ну, багато про це говорили, але ну, таке трапляється будь-ким. Мені здається, робс один загалом з найстабільніших гравців на профсцені, і мати такого гравця в себе в складі – це точно плюс. Я таке дійсно погоджуюся абсолютно з тобою. Ну що, закінчилась у нас остання тактична пауза. Більше їх не буде. Та, це остання була для Віталія. Хіба в овертаймах, хіба в овертаймах. Хіба в овертаймах, там. Ну і поїхали дивитися, чи будуть у нас ці овертайми. Закуп не найкращий для команди Віталіті, хоча нашкребли все одно добряче. Один калаш для Матьє Ербо, решта на Галілах. Ультимейт хоче в ініціативу, І невже... Це зараз, от саме в останньому раунді основного часу, спрацює. Подивимось. Ні, не працює. Падає кіндер, не влучає ультимейт. Можливо, це шанс для команди Віталія зіхнути на овертайм. Флік не працює для ультимейта, він просто, можливо, тікати варто. Так. Окей, ультимейт дійсно змінює поки що свою позицію, відходить далі за колону. Зайво при цьому ходить під конектором. То він буде чекати, поки тімейти зараз тягнуться. При цьому Нав вже починає більше. Активніше саме відігравати під цю позицію та ультимейчика. А в нього якраз є флешечка, можна запустити. Але Зайву закидує запальню. Зайву помирає від Нафа. Не вдається йому тут реалізувати свій девайс. При цьому ультимейт вже чекає вихід з мейну. Накидують поки що флешечки. Ультимейт. Знов не влучає. Він знов не влучає. Але Нав хаєшками, спреєм не працює. Апекс одним затисканням забирає обох. І можливо дає шанс Віталіті на овертайми. Окей, встановлюється бомба. JKS та Twist залишаються зараз двох, але при цьому два битих гравців у Віталіті. От в чому проблема, і летить просто вперед, Апекс помирає. Ну, але ну, хоча б інформацію забрав. А, знають, де двоє знаходяться, JKS будуть просто на крос намагатися це все діло вибивати. Треба якось приймати і Твіста, накидується флешка, Твіст. Тімейт треба на допомогу, Твіст просто підлітає, JKS залишається сам проти двох. Це просто даблпік, ізі перемога та овертайми для команди Віталіті. JKS намагається розпікати, подвійний пік працює ідеально, це овертайми, шановні! Леді і джентльмени, комендантська година невблаганна, мусимо з паном Зебричем бігти додому, аби встигнути насолодитись цими овертаймами, але ви не залишитесь самотні, адже для вас ці овертайми і наступну мапу цього протистояння прокоментує шановний пан Петрович. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо вам тихої, гарної ночі. Ну що ж, шановне товариство, всім доброго вечора, ми повертаємося і вриваємося вже на додаткові раунди матчу Віталіті проти Team Liquid. І разом з вами будемо слідкувати за цією соковитою зарубою. Сподіваюся, мене добре чути.
сподіваюся, що вам гру теж добре чути. Можливо, навіть себе десь зробити гучніше, почіть до чату. Обов'язково, я все читаю, все дивлюся, за всім спостерігаю. Голосніше ПЛЗ. Поїхали. Додав, друзі, додав. Все зробив, щоб трішки було ліпше. Ну що, ліквіди проти команди. Віталіті, Ден Мадесклея, нічого не може зробити, так? Там декілька прізвищ, от його прізвища, кожен по-різному називає. На французькому це буде Ден Мадеклея. Мадеклея. Окей, якщо так французькою буде, то ми поїхали, будемо називати так, друзі. Ну і зараз іще чуть-чуть, та куди іще чуть-чуть? Я вже максималку витиснув. Куди іще чуть-чуть? Я вже просто ультра викрутив все, що тільки можливо. От так от. І ми з вами будемо дивитися завершення першої мапи і продовження далі цієї серії. Хто буде сильніше? Чи вдасться команді Віталіті все-таки здобути перемогу на виборі опонента? Ну поки що два кіли є. Дуже добре зараз... Стартує цей раунд команда Віталіті. Ультімейт буде відкриватися. Ультімейт забирає Мейзі. Добре зіграно. GKS мінус знаходить. GKS другого не забирає. Апекс працює. І 1-3 клатч ситуація для Нафа. Отак от. Отак от. На флай перший пішов. І 1-2 на флай. Ну може він продемонструє те, що він робив вчора проти Спіріт. Це було вчора? Це було вчора. І якщо йому вдасться зараз цей клатч, ні, не вдається. Зайву ставить крапку. І це 13-й раунд для команди Віталіті. Бачу, купа повідомлень там, Дмитро Петрович. Друзі, може трішки підлагувати картинка, тому що запускається сервер, запускається це все з дому. Тому ось така може бути невеличка неприємність. Студія закінчилася, в студії там обладнання на мільйон доларів чича. І ми розуміємо, за цього це все може працювати, добре і недобре. Вибачайте, сподіваюся, трішки з інтернетом буде ліпше. І Анілан мені пише, ти навіть дівчата в чаті є. Дівчата слідкують 12-й ночі за Counter-Strike. Це ж плюс вайбик, друзі. І зараз раунд дуже важливий для команди Liquid. Треба забирати собі один в захисті, як мінімум, щоб якось спробувати в атаці дотискати команду Vitality. І Liquid'ам спробувати забрати собі цю мапу. От поки я слідкував за цією серією, дякуючи Зебрі і Ескалони, я зміг насолодитись коментуванням цих двох легенд і бачив купу повідомлень в чаті, що багато людей вболівають за Liquid. Так, не вболівають за Апекса, який кричить там за Vitality, і чимало людей підтримують Liquid. Окей, ось так розбіжність така є у нас. Зайву намагався прострелити молотов, не долетів зараз до вікна і не вдалося йому передати тіммейтам. КС гучніше. КС гучно зробив. Повинно бути ліпше. Ну і... Зараз подивимося за вихід на амейн від команди Віталіті. Що вони готують? 50 секунд до завершення раунду. JKS буде грати першим. Чи вдасться австралійцю переконати зараз команду Віталіті? Вихід пішов, Мейзі встигає поставити хачок. На флай закінчуються набої. Ось вам і Емка. Боже мій. Емка, але твіст! Канадська машина. Добрий день, каже. Хлопці, я тут увімкнувся, щоб зараз показати вам свої сталеві кулі, які летять з моєї М-ки. Ультімейт буде залишатися на Б-сайті останнім, і Ультімейт за ВП може спробувати розіграти цей момент. Зараз побачимо Ультімейт на Анубісі, не бачить опонента Флеймзі і вмикається, каже, друже, я тут от приходжу до тебе і вбиваю тебе. До побачення. В цьому раунді Віталіті знову. Настільки близький раунд до того, щоб його програти, вони для себе забирають. Настільки близько вони були, щоб відлетіти на сайті. І вдається їм привернути, і вони забирають собі друге в атаці. Віталіті зараз в одному кроці від того, щоб здобути 3 раунди за атаку на мапі Анубіс. Ми всі пам'ятаємо прекрасну атаку Liquid. Вона має чималі похибки. Атака ліквідів виглядає не ідеальною на мапі Анубіс, навіть незважаючи на те, що це їхній вибір. Але окей. Ну, мені здається, що якщо цей Анубіс ліквіди програють, здається, ми можемо в цій серії дійсно побачити рахунок 2-0. Але... Ніколи не говори, але. Вчора теж казали, що там спіріти покажуть там свої сили, будуть демонструвати шалений тиск на ліквідів. Ніяк це не спрацювало. Спіріти сьогодні майже від Астраліс не відлетіли з Кейдіаном, а? Добрий день. Я кажу, Пет, ви кажете трович. Пет в сенсі собака. Так.
Ну і, до речі, зрівнювали достатньо багато часу сьогодні от з мене зайву. Ну, ми з ним схожі, так. Ну що, друзі, дуже важлива пауза. Привіт, Червонограду, передаємо, дякуємо величезно за підтримку. Всім доброго вечора, любителі Counter-Strike. Всім привіт. Ну а, звичайно, ну, я впевнений, що навіть такі матчі дивляться наші захисники. І дякуємо вам величезно за захист, за оборону, за вашу силу, мужність. І дай Боже вам тільки здоров'я, вдачі і повага, звичайно, вам величезна. І чат обов'язково, всі люди вас підтримують, і ми дякуємо вам. Тим часом хаєшка по нофлаї залітає на 28 хп, не дуже приємно. Фул блайнд і ультимейт, і зайву, Матіє Ербо! Добрий день! Бонжур, каже Матіє Ербо, і спокійно зараз вимикає польського снайпера. 15 на 17 статистика ультимейта, 31-14 на флай, просто летить, але, ну, команда не може нічого зробити. Топовий матч в прем'єр-режимі, де ти просто робиш ультимативні кіли, але команда в тебе просто руїнери, і команда Віталіті виходить зараз на бесайд. 3-5 ситуація, ретейкати бесайд буде неймовірно складно в цій ситуації. Твіт займає позицію на КТ, але там смоки, він відкидує гранату на дефолт, це запальна, яка підпалює Мейзі, трошечки, буквально, і Спінкс нашиває, забирає твіста, ситуація 2-5. Чи вдасться команді Ліквід якось зачепити за цей епізод і спробувати взяти неймовірно складну, ну, це можна назвати клатч-ситуацію. Зайву перевіряє спину, він все бачить прекрасно, і Кіндер перший мінус знаходить по голові, Матіє не влучає, далі Спінк забирає JKS, останній залишається, і Кіндер, Марек, не вдається йому перестріляти, поки що зайву, флешка залітає, Марек фулблайнд, і це 15-й для Віталіті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це 15-й. Для Віталіті. Настільки якісно зайву відіграв цей епізод, переграв просто опонента за рахунок однієї флешки. Він витискає його з його позиції і далі вже очікує на нього в скоупі. І... задоволений, звичайно, зайву цим мувом. І, друзі, у нас будуть стартувати другий додатковий. Чи вдасться команді Ліквід створити ще один камбек? Чи вдасться їм перевернути і спробувати повернутися на мапу Анубіс? Це буде складно зробити. Команда Віталіті. Флеймс забирає JKS-а. Ну ось вона гра на Амейні. Флеймс останнім часом демонструє дуже якісний рівень Counter-Strike, дуже високий рівень Counter-Strike. І про нього багато говорять, що піднабрали два ізраїльтянина, які прийшли. Вони і були дуже потужними, а зараз вони виглядають ультра-мега потужними. Спінкс буде приймати вихід з конектора. Він помітив опонента одного. Він ліває. Він просто віддає. Так, Кон каже, без питань, я закину тобі зараз запальну. Будемо там з тобою якось змагатися. Запальна на вихід. На флай підтискає тим часом зараз підйом. І у зайву знаходить кіл по Кіндеру. Ось ентрікіл. Це не ентрікіл. JKS загинув на ентрікіл. Зайву знаходить другий кіл в цьому раунді. Твіст падає від Мейсі. Ситуація 2-4. Ліквіди. Ну, невже настільки сумно закінчать цю серію після такого камбеку? Зайву забирає на флая, ультимейт падає від Зайву, і це перемога для команди Віталіті в цьому раунді і в цій мапі. Першій мапі GG. Гарна робота була від Ліквід, змогли вони влаштувати камбек, змогли вони показати свій непоганий рівень Counter-Strike, але далі мапа нюк і вибір саме команди. Для Віталіті закінчилось не дуже вдало. Ну, а зараз це може бути зовсім і зовсім інакше. Подивимось на старт, друзі. Студія Мінкаст. Петрович у мікрофонів. Я будемо у мікрофонів. Петрович у мікрофонів. Добре, я не один. Хто тут ще зі мною в кімнаті? Плюс ані чат поїхали дивитися на дійсно дуже і дуже круту заробу. Будуть Віталіті стартувати в атаці, як це і положено робити. Так закладено, положено робити в... на своєму виборі. Команда опонента вибирає собі більш сильнішу сторону, на її думку. І це буде саме сторона захисту від ліквідів. Треба набирати якомога більше раундів. Теж багато чого на мапі нюк вирішить оці пістолетні раунди, які ми звикли бачити. Зайву, який кіл по ультимейту. Ох.
Ох, заяву, хентрикіл знаходить, подивіться на цей раш від команди Віталіті. Просто летять, вони вже летять вниз, де на флай їх приймає разом з JKS-ом. JKS-2 мінуси знаходить, на флай влучити треба, на флай JKS-ом ще одну забирають. І ситуація вже 2 в 4. Здається, Віталіті відлітають. Тві знаходить кіл по зайву, і все. І все, і все. Віталіті свій раунд програли. Пістолетку опоненту вони віддають і далі вже ліквіди будуть, здається, трактувати те, що буде відбуватися на мапі Нюк. Перші стартові три раунди, і GKS дійсно молодець, це Снайфлай, вони розібралися на веделках. Ну а ось цікава була тактичному плані атака від Віталіті, не зрозуміло, чому вони побігли на Б-сайт, тут на опорі стояв тільки один гравець, тим паче ультимейта вбили в ангарі, і один грав на перетяжці, ну... Ну і задоволені тим, що, звичайно, Сік там починає кричати тренер команди Ліквід. Ну і це буде теки, це буде бай від Віталіті, вирішують вони зіграти, навіть не встановлюючи вибухівку, просто перші-другі армори, просто вихід з теком, віддають дуже багато гранат Ліквіду на старті. І, ну, побачимо. Раунд від Віталіті може бути повільний, але при цьому дуже і дуже небезпечний з теками. Але ні, GKS та Twist працює, даблкіл з МП9, просто до побачення, мінус 5 за секунди лічені від ліквідів. Ми зараз побачили, і це був, нагадаю, бай раунд від Віталіті. Ось такий цікавий і незрозумілий, де Мадесклі незадоволений тим, що зараз відбувається, звичайно, ну і... Екстас теж це розуміє. Теж розуміє, що Нюк стартує не дуже добре зараз для команди Віталіті. Але дочекаємося фулбаю повноцінного. Зараз це фул економічний. Третій буде стартувати, друзі. Але ви продовжуєте слідкувати за цим турніром разом з офіційним спонсором трансляції GGB, друзі. Розбурхайте реальні емоції. Додав трішки звуку ще Counter-Strike. Я просто не хочу, щоб у вас був перегруз від мого навантаження мікрофону, так, щоб не було навантаження. І щоб звук КСу сильно мене не перебував, тому, я думаю, цей саунд зараз буде більш-менш нормальний. І Кіндер 2 мінуси знаходить, залишається в нього 10 хп, він просто ліває до мейну і звідси просто виходить. Ну, ага, далі вже не будуть намагатися знайти для себе якісь 1-2 кіли, просто команда... Віталіті якось спробую, так, в фул-економічному раунді розіграти цей епізод. Отак от ультимейт на ножа зайву, Матія Ербо на ножа посадив. Ну за це, мені здається, Матія буде дуже і дуже агресивно відігравати, друзі. Ну такий саме... Ох, це, мені здається, було дуже небезпечно це робити. Зайву після цього повинен вмикатися. Я думаю, ми ще побачимо. Не треба було цього робити. Але побачимо, знаєте, воно так працює, що коли ти на впевненості робиш кіл з ножа, потім ти заряджаєшся впевненістю ще більше. Тому те, що зараз я там побачив повідомлення в чаті, що цього робити не треба було, і це помилка. Ну, мені здається, це не помилка. Це плюс 1000 для ультимейта 100%, тому... ну і задоволений, звичайно. Ультимейте така, знаєте, дрібна посмішка, коли зрозумів, що ти зарізав заяву і що тебе очікує попереду. Просто ми розуміємо, що Віталіті це та команда, яка останнім часом теж виглядає не дуже стабільною. У них теж є багато помилок, і Віталіті це та команда, яка може помилятися і достатньо сильно. Вихід від Віталіті зараз на рам. Будуть вони грати по сайтним вже до кінця. Чи вдасться їм розіграти його повноцінно? А там стак, а сайту від ліквідів, подивіться, що вони роблять. А там два вулиці взагалі, три вулиці грають зараз ліквіди. А тим часом просто Віталіті вже приходять на басайти, там просто відчинено. Заходьте в наш дім, наші двері відкриті зараз, кажуть ліквіди. І це дійсно буде просто легкий сайт, і ретейкати це буде неймовірно складно. Команда Ліквід зараз може втратити економіку. Так, вона в них є кошти. Вони закупитися можуть і в наступному, це не проблема. Апекс, не можна помирати. Апексу треба грати більш сейвовіше. Вибухівку треба встановлювати. І просто вільний босайт. Здається, Віталіті навіть самі не вірять зараз цьому. Двері відкрилися. Є ревіл смока невдалий. Ультимейт гине за його. Ідеальний кут знаходить. Ось вам, друзі. І перша дуель після того ножа від француза до поляка. І француз виграє цю дуель. Ось і перший раунд для Віталіті. І Кіндер спробує вибити девайс. Апекс намагається знайти для собаків. Не вдається. І
3-1. Віталіті знаходять для себе раунд. Ну, Віталіті розуміють, їм база якась на мапі нюк, треба там 3-4-5 раундів. Я думаю, в атаці Віталіті буде достатньо, щоб потім вже свою гру за захист демонструвати. І на флай, яка хаєшка зараз залетить, туди неприємна. Зайву не загине. Ніхто не загине, але хаєшка була дуже-дуже цікава. Така нагадала вона мені той епізод, коли на Інферно закидувалася хаєшка, коли там вдалося підірвати трьох гравців бразильського одного колективу. Це було ще в старі-старі часи. Ну, але ж, ну, дуель по... Простріл смок. Ну, це ж дуель все рівно. Ну, перша дуель, незважаючи на те, що там не було видно опонента. Це... Коли йде перестрілка між двома гравцями, це називається дуелью. Ось такі справи. Економіка у Liquid залишається більш-менш в порядку, тому що... Вдалося їм засейвити 4 девайси. Ультимейт відкривається, Апекса забирає. Ось вам і капітан Віталій тягина за секунду. Ультимейти розмінюють, мінус ОВП. Знову у ліквідів. Вулицю перевіряє Зайву, вбиває в нього. Залишається 5 хп у Зайву. І якась би хаєшка зараз, здається, могла б і зруйнувати її бар'єр, бо знищити. Що це за звук? А це в мене... Ви чуєте цей звук? А я не розумію, що це за звук зараз був. На флай 2 мінуси знаходить. Це звук якогось атомного реактору зараз був у нас. Я таке перший раз чую на мапі нюк, вибачте. І зараз Зайву загине, просто вийдячи на JKS, і його не встигне розміняти флейм. Згине Зайву, флейм забирає опонента, окей, але здається, цей раунд все рівно для ліквідів. Ось вам і четвертий. Flames. 10 хп. Він встановив вибухівку, він перевіряє спину, але там гравець буде грати з мейну. У Flames інформації немає і здається... Так, його твіст просто забирає цей раунд для ліквідів. І я зараз дуже сильно злякався, друзі. Дуже сильно. Добрий день, це ТЦК. Окей. Раунд для Vitality не дуже вдалий. І варто сказати, що перший їх фулбайот зараз програли вони, і навіть можу сказати, без шансів вони програли цей раунд. І Апекс давав тут інформацію, але розміняти не вдається, і була підсадка, на флай тут ідеально зіграв проти Мейзі. Ну і просто дотиснув далі Спінкса без шансів. Ось вам і пауза буде, так? Чи ні? Без паузи, без паузи. Тренер Liquid мовчить, значить все-таки команда Vitality вирішує не брати паузу. Ультимейт. Він зараз відкриється і може забрати Мейзі, якщо той буде його пікати. У Мейзі кут не дуже добрий, а от у ультимейта він ідеальний на флай. Перестрілює Мейзі. Що сталося? Мейзі 0-5. Апекс забирає Якіндера. Марек гине, але JKS на розміні. І команда Віталіті зараз в меншості. Зайву. Треба працювати. Буде когось забрати, але на позиції Зайву зараз. От саме воно так називається. На флай буває Флеймза. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 2-4 ситуація. Зайву не влучає, в нього залишається 12 хп. І все. Здається, зараз команда Vitality віддає ще один фулбай ліквідам. Що роблять ліквіди? Як же вони гарно використовують оці всі свої позиції? Як вони гарно використовують свої девайси? Спінкс, а може, ну, от Зайву трішки підріжеш? Ну, все-таки, ну, раунд же взяти буде важко. А так контенту нам додаш. Ну ні, йдуть сейвити Vitality, будуть 40 секунд чекати на своїй базі, два девайси зберігатимуть, АВП, там калаш, який залишився у Спінкса, смокфлешка. Спробують вони засейвити ці девайси. Ні, то якісь дійсно дивні звуки були на мапі нюк. Я злякався вперше, коли почув. Ну і п'ятий раунд. Ліквіди на нюці грає дуже непогано. Вчора проти Спіріт вони продемонстрували свою справжню силу. Ми вчора коментували якраз мапу нюк. Я не коментував, але я її дивився. І коли ліквіди змогли там взяти на флай клач 1-3 проти Спіріт, я зрозумів, що ця команда дуже добре вміє грати цю мапу. Світле, звичайно, світле. Ніякого темного. Тільки світле і позитивне. Побачимо, що будуть робити Vitality в цих раундах на атаці. Все-таки проблем, бачимо, багато у них.
І якщо зараз Ден Апекс нічого не придумає, Віталіті можуть віддати дуже непогану серію. Економіка там не дуже добра. Економіка не дуже добра у Віталіті. Ікстас починає пояснювати. Каже, друже, береш шматочок сала, цибульку, борщику зі сметанкою і сідаєш вечеряти. Перед. Наливай. Ультимейт на фокусі повноцінному. Він розуміє прекрасно, що його дуель проти Зайву дуже важлива на мапі Нюк. Все-таки снайперська гвинтівка у команди Ліквід повинна працювати. І вона на Анубісі трішки випадала, зараз на мапі Нюк трішки ліпше. Ну і дійсно, GKS, який вмикається. 7-1 статистика у GKS. 6-0 на Fly. На Fly, здається, грає вже другу серію на цьому турнірі як геній Counter-Strike. Дуже себе добре відчуває цей гравець. Ідеально він використовує свої можливості. І на першій мапі на Анубісі він навалює там 30 чимось фрагів. І проти Spirit вчора на мапі Нюк давав Джару. Джару, Джазу. І зараз йому треба просто продовжувати це робити стабільно. Його команда потребує цього. Ультимейт вирішив запушити секрет. Чи вдасться йому знайти якийсь скіл? Не можу сказати, він знаходить Флеймзі на скалі. Ось вона. Гора не спрацювала. Якіндер в ангарі. За червоним його перевіряти зараз Зайву не буде. Зайву. Зайву ловить для себе дуже незручний таймінг. Він очікував ультимейта в секреті, але його просто переграє Якіндер і Ліквід. Як же вони рухаються зараз по мапі? Дуже якісно використовують свої позиції. Повторюсь, вони роблять це дійсно дуже і дуже добре. Мейзі виходить, забирає твіста. Ситуація зараз 3 в 4, але здається, GKS тут не читають. Мейзі є мінус, але Спінкс розмінює його. Спінкс намагається лівнути. 54 здоров'я в нього, 45 здоров'я в нього залишається. І вони йдуть тут в Трофі Рум, де їх буде просто чекати на Флай. Його перевіряють, намагаються розіграти цей епізод якось команда Віталіті на Флай. Застрілює просто Апексу, зустрілив як зайчика. До побачення. Ну і Спінкс останній в клатчі 1-3. Розіграти це буде неймовірно складно. Ультимейт перевіряє позицію. Як тільки на Спінкс вийде йому на приціл, ультимейт ставить крапку. Шостий раунд для Team Liquid. Oh my goodness. Що вони роблять? Дійсно використовують всі свої девайси на повну потужність. Ось вам ліквіди на мапі Нюк. Не починає Апекс пояснювати, а Зайву. Матіє, давай вмикайся, друже, ну тебе дуже сильно не вистачає, це правда. І треба йому зараз допомогти, можливо, десь Зайву розігратися трішки на мапі Нюк. В нього 3-5 статистика, поки що взагалі всі Віталіті не мають ніякого гарного, ні, а йому нічого, поки що просто летять і отак от вмирають від GKS-а та Твіста. Це було Tech Nine, перші армори від команди Віталіча, знову троє гравців загинуло, четвертий падає Зеву, ну і Апекс останній, його теж забирає Твіста, це тріпл кіл для нього в цьому раунді. Ось вам холоднокровно грають ліквіди, дійсно. 7-1, мапа Нюк. Алло? Алло, команда Віталіті? Бонжур, місьє. Треба повертатися, треба вмикатися в гру. Французька мова, вона дуже гарна. І Apex, я думаю, зараз англійською, звичайно, спілкується. Але такі раунди поки що від Віталіті не призводять ні до чого. Друзі, але розбурхайте реальні емоції разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Слідкуйте за бластом разом з мейнкастом GGBet. Це я був забираю ультимейта. Ось я Авік вибили. За червоним продовжує грати. Подивіться, як під синім грає. Хто це там? Якіндер. Марек промутився. Марек промутився зараз. Ну, я не знаю. Якщо його не перевірять, то мені здається, буде дуже і дуже сумна ситуація для Матія. І в нього дуже гарна позиція. Як мінімум, одну голову знайти він повинен. Щиро вдячний, що ти коментуєш. Я теж за вами скучив, друже.
Дякую, що ви дивитесь наші трансляції. Зайву вмикається на флайгейне. Ось вам Віталіті. Гарний вихід в трофі рум. Гарно зіграв Зайву. Два кіли знаходить на вулиці. Ось коли вмикається Матіє Ербо і знаходить два важливі кіли, навіть незважаючи на те, що Апекса розміняв він в цьому епізоді, все рівно Віталіті відчувається більш розкутіше. Правильно, правильно. 2-4. Головне зараз не залити. Якщо загине Зайву, проблеми у команди Віталіті будуть далі. Але Зайву ставить хедшот перший. Твіс. Ну, далі в нього М-ка, 8 тисяч на руках, він просто буде сейвити, я думаю, свій девайс, вихід на сайт від команди Vitality. Опа, неповноцінний вихід, і твіст не пушить, Зайву намагається просто переграти, і завтра, нагадаю, друзі, матчу півфіналістів в верхній сітці не будуть, Na'Vi будуть грати післязавтра, завтра в них день відпочинку. Ось, і зараз вирішується та сама пара, проти якої Na'Vi будуть грати. Чи будуть це Liquid'и, чи будуть це Vitality. Зважаючи на те, що Vitality забрали вибір опонента і зараз програють 7-1, наважують сказати те, що у Liquid'ів є непогані шанси, щоб зачепитися за цю серію і спробувати навіть перемогти. Таке є, і має місце бути. Зайву загинув. Ну, девайс вибувати, і ти, здається, бета-ідія для Vitality. Ще й спінг втрачає девайс. Ну, окей. Тут таке нормально. Таке нормально, що там два девайси втратили, зараз головне засейвити ці два калаші. Далі подропують, економіки вистачає. Екселенту теж привіт. Всім привіт. Бачу, велика купа повідомлень. Ютуб, ви там не спите? Алло, Ютуб. А хто з Твіча хоче зайти лайка поставити на Ютуб, на трансляцію? Я ж то тут розпиляюся на два зразу отак стрімлю на і туди, і сюди. І ми, у нас є трансляції на Ютубі. Якщо ви можете вимкнути на телевізори, лягли, взяли собі під руку подушку, обійняли її. Або якщо у вас є дівчина, жінка, це дуже класно. Ви можете взяти її теж обійняти і показувати їй. Каже, от все, екстаз, лисий, плакі. Ну, він просто класний чоловік, він дуже досвідчений тренер, дуже... Дуже-дуже гарний. Ну, дуже-дуже гарна людина. Я пам'ятаю, коли от в Лондоні був, з ним зустрівся, і от побачив, як він сидів на підлозі, просто так, коли Vitality там чекали свого матчу, і мені вдалося просто подивитися на його реакцію, я не міг з ним обійнятися там, чи якось поговорити, тому що вони там готувалися, він сидів просто на підлозі, грав якусь мобільну гру, кайфував, ось. Але загалом всі кажуть, що він дуже чуйна людина, дуже позитивний, тому от... Подивитися на екстаза одне задоволення. 68 хп залишається у GKS. Старт раунду під номером 10. Достатньо активний від Vitality. Вони починають розкидувати стандарт, базу. Це фаст взламати двері, спробувати прострілити, взірвати мейн, але поки що не вдається цього зробити команді Vitality. Apex пропушує червоний. Відкидуватиме зараз запальну. Він гранату в Seeker. Там ультимейт знову в ЗАВП. Ультимейт підгорів. Трішечки, знаєте, капці, от коли ти на сонці залишив свої капці, пішов в море купатися, от зараз приблизно це саме сталося з ультимейтом. Не дуже вдала спроба пікнути, але хезпойнтів він втрачає не так багато. Перевірка ангару, і Кіндер там грає, продовжують грати 3, Атре, вулиця, команда... Ліквід на флай відкидує ще й гранату, встигає відкинути. Це була флешка, щоб його в спину ніхто не забрав. Загинув Флеймз, і ось вам, друзі, і ще один стартовий такий раунд. Я підписався. Назар пише, що він підписався на Ютуб. Будьте як Назар. Все. 40 секунд. Vitality. Дуже важливий раунд зараз для Vitality. Бджолам, бджелам потрібно зараз його забирати. Тому що економіка буде в дуже-дуже поганому стані. І, здається, та просто серія переможна для Ліквідів може бути дуже і дуже зараз серйозна. І Якіндер, Марик не знаходить кіл, хоча він помітив опонента, він відкидує хаєшку в сайт. Далі падає твіст. Чи буде далі працювати? Ай-яй-яй-яй, Матьє, що ж ти робиш? Він забирає просто дві голови опонента, зносить двох гравців на вулиці. І, здається, оця тактична складова команди Ліквід зараз провалилася. І 2-4 ситуації для команди Ліквід, здається, мертвою. Якщо тільки на флай з Якіндером зараз якось не розкрутиться. Спінкс перевіряє дев'ятку. На флай пікає. Він вже виходить під мейн. По на флай інформації немає, але добре. Спінкс переграє. Мейзі ставить крапку. Третій для Vitality. Надважливий раунд. Вони прекрасно розуміють, що в атаці, чим більше раундів вони заберуть, чим простіше їм буде в захисті.
GKS, my honestly reaction for this information. О, о. Мене вбили. Буває. Ось, друзі. Ну давайте дивитися. За надважливим раундом зараз теж для команди Vitality. Кожен раунд в атаці для них є надважливим, тому що це можливість собі зробити оцю відстань, так, від ліквідів, оцю перевагу ліквідів меншу. І зробити собі більш приємні умови для гри в захисті. Apex промутиться зараз в секрет, але ультимейт, здається, по таймінгу його вже буде чекати. Чи вдасться Apex'у зараз перестріляти? Ідеальний кут, влучає ультимейт, але 50... 2 хп. Всі бачили, куди ультимейт влучив зараз Апексу? Але отут є Кіндер, боже мій! Латвійський геній! Знаходить кіл по капітану команди Віталіті. Флеймзі його розпікує, JKS забирає. Ось вам і позиція на хаті. Мейзі, доперевірити! Доперевірити хат! Мінус один. Ультимейт пікає тим часом. Ультимейт падає в вентах. Мейзі 2 мінусу знаходить. Падає, є Кіндер! Вау! Але твіст! Знаходить голову! Твіст! Не загинув від зайву! Боже мій, здається, Зайву сам не повірив в це, те, що йому не вдалося добити твіста. Таке буває в Counter-Strike, і зараз Матьєрбо демонструє це нам на власні очі. Вау. Здається, він вже повірив в те, що він забрав твіста. Здається, він повірив. 12 хп було у твіста. 12. Здається, саме такий сміх зараз ми почуємо від гравців Liquid, якщо їм вдасться перемогти на мапі Нюк. Я не знаю. Дуже неприємна ситуація для команди Liquid. 9-9 кричить Apex. Ну як же Мейзі розкрутився? Якщо б йому вдалося поставити хедшот чи у мені, подивіться твіст. Ну як же він тут дограв зайву, просто сам не повірив в це. Ну і так найну Апекса. 4-3 калаші Галілу у гравців команди Віталіті. Вилітає просто Єкіндер. Що це за мув? Вирішили зіграти агресивно. Ліквід в цьому раунді саме на те була ставка, здається, тренера команди Ліквід. Ставка на пушку команди. Вона не виправдовує себе. Ультимейт грає зараз трофі руму. Перевіряє. Перевіряє він лобі, але ну там Ліквід Віталіті точніше не пушить. Віталіті грає спокійно. GKS менше. Так, до позиції у Ліквідів дуже стандартні, базовані. Так, невдалий молік. Ось вам і кіл по зайву. Дабл кіл від ультимейта. Що робить Апекс? 1-11. Алло, Зонтікс, розлогінця. Ультимейт даблкіл зробив. І вихід буде саме через хат. Тут, здається, Ліквіди готові приймати зараз команду Віталіті. Це може бути 9-й для Ліквіді. Зараз подивимося, GKS першого забирає, другого можна теж хоронити там же. І його хоронять. Це 9-й раунд для Team Liquid. Якщо їм вдасться здобути перемогу у пістолетному раунді, це буде габела. Але Apex повинен розуміти, що пауза зараз, поговорити, поспілкуватися, забрати пістолетку і спробувати перевернути. А Зонтікс, ну, відсилок в цьому епізоді на росіян не було. Зонтікс, ну що, як не крути. Ну, я сподіваюся, зараз у Spirit буде якась ера решафлів, ми побачимо, але поки нас зовсім інша серія, друзі. Наш слон Зонтікс, це правда. Варто відзначити, от дивіться, я зараз вам вмикаю одну штучку, от дивіться, це QR-код. YouTube, Twitch, всі, хто нас дивляться, QR-код присутній на екрані. Будь ласка, є ще от спам від модераторів в чаті. 50, 40, 60. 90, 120 і так далі, і так далі. Зручну для вас суму. Закиньте, будь ласка, на збір для протиповітряної оборони. Не саме, щоб ми не дихали, друзі, а щоб до нас не долітали кляті шахеди. От вчора, наприклад, було збито близько 66 шахедів. І сподіваюся, що ми зможемо зібрати нашим військовим на допомогу на дуже потрібні їм
матеріали, знаряддя і так далі, яке допомагає нам захищати, їм захищати нашу країну, нашу землю. Дякую вам величезне. У нас пауза. Ми на паузу йти не будемо. Ми з вами будемо продовжувати говорити. Тому що я не бачу сенсу слухати музику. Коли воно так грає на фоні, от з вами поспілкуватися, можливість така є. Сьогодні, от це так, так. Я це, до речі, бачив на рахунок цього, що пише пан в чаті. Це правда, дуже сумно, що продовжують тероризувати нашу країну. Потрохи, скільки хачапурі сьогодні з'їв? Нуль! Друзі, взагалі за 2 роки життя в Грузії я з'їв нуль. Ну добре, не нуль. 4 максимум хачапурі. 4. Взагалі, от якось я звик їсти борщ з салом. Звик їсти українську кухню. А сьогодні, до речі, сталося дійсно цікава така пригода. Артем Довбик забив свій 3-й м'яч в 3 поспіль матчах за Рому. Це дуже-дуже така цікава ситуація. І Довбик – красунчик. Що б ти змінив би, якщо був би тренером Наві? Собі підвищив би тільки зарплату і все. А що там можна змінити? Я б не був би тренером Наві. Алло! Який тренер Наві з мене, друзі? Якщо тільки по Доті. По Доті мейбі щось би і змінив, бо там дуже багато можна було б змінювати по Доті, але в Кейсі, на жаль, там змінювати нема нічого. Там чемпіони світу, там легенди, Counter-Strike. Я сподіваюся, що Наві вдасться перемогти ще на одному бласті, виграти Ріо, виграти Мажор, і все поїхало буде. Друзі, посилання залишилося в чаті на збір, долучайтеся. У нас тим часом 5000 глядачів. Дякуємо вам величезно за підтримку. Без вас, звичайно, нічого цього не було. Продовжуємо слідкувати Мапанюк і Team Speak. Guys, there is our fucking palm tree on this too, you know what I mean, bro? Let's fucking go, boys. Поїхали. Нам треба робити там якусь бомбу, як на Дасті другому. Нічого не зрозумів, але дуже цікаво. Класні, до речі, от діалекти, хоча зрозуміла англійського. У Твіці, я так розумію, чи це був кол? Ну, твіст, скоріш за все. Ну і вони летять просто вулицю. Подивіться, вони не летять вулицю, вони залітають. Я не знаю, вони просто на автівці якомусь, на БТРі зараз летять. Вони займають ангар. JKS грає під 9. Він буде перевіряти опонента. В роздягальні там грає Flames. Він займає куточок, тяса безручний. Він просто сидить на рукомийничку. І він зараз розуміє, що його можуть підчепити тут. Але JKS рухається далі на 9. Інформації немає. Ультимейт страждає. Flames. Йому треба знаходити кіл. JKS продовжує грати на сходах. Дуже цікавий пістолетний раунд у виконанні Liquid. Здається, вони зараз щось на цьому мапі, на цій мапі нюк, то вони розуміють. Flames знаходить кіл перший, але його розміння ультимейт. І далі JKS перестрілює спінкса. Падає ізраїльське дуло. Дуо падає. І падає ще й Дент. Капітан команди Віталіті. 1-12 статистика. І 2 в 4 ситуації. Кіндер займає позицію вентиляції. Здається, зараз просто Віталіті не зможуть ніяк зупинити ліквідів. Вони підуть на Б-сайт. Вони так, вони просто підуть на Б-сайт і будуть встановлювати вибухівку. Інформації немає. Ай-яй-яй-яй. Віталіті будуть в дуже складному, скрутному становищі. Віталіті будуть. Перевіряє тут позицію Єкіндер, але Зайву забирає його. Добре, шанси у Віталіті є. Допоки живий Зайву, шанси є. Мейзі хедшот знаходить, а ось і Мейзі вмикається. Дуже потрібно зараз увімкнення від бірмінгемського гребця команди Віталіті. Зайву просто поїхав, ковбой французький, але він падає від віса. І це 10-й для Team Liquid. Are you ready? До 3-ї мапи, друзі. Ви готові? Мапа Міраж може бути особливо цікавою. Але настільки поганий мап-пул. Ну, не те, що Віталій, він дуже сильний, але настільки вони зараз задрафтили, здається, для себе невдало. І те, що це вибір мапи Нюк, вона просто йде не під їх контролем. І здається, саме з цим можуть бути проблеми. Друзі, а ви розбурхуйте реальні емоції разом з офіційним спонсором трансляції GGB. Слідкуйте за прекрасним бластом. Спінкс працює. Ось вона машина, команда Віталіча завелася. Force by від французького
ізраїльсько-британського колективу. Отак от, одним словом, інтернаціонального відпрацювали. Є даблкіл для Спінкса, кіл від Флеймза, і це, друзі, 10-4. Це 10-4, це повернення може бути Віталіті після настільки класного і крутого раунду від них. Дійсно, просто прийняли спокійно вихід на сайт, не очікували цього Ліквід, що можуть Віталіті грати так само, як це робили Ліквіди. Вау! Заяву поставив просто хедшот спершу. Каже, я не боюся, я роблю і працюю, як це потрібно. Ну і далі просто вже справа техніки і ніякого, знаєте, обману ось. Що тепер? Тепер фул економічний від ліквідів. Апекс стрибає до вентиляції. Здається, він когось почув на вулиці. І МПшка залишилась. Це просто фарм тайм для команди Віталіті. Флешка пішла, Флеймзі буде відходити, відкидає флешку у відповідь. Пуш рампи відбувається зараз від ліквідів. Але... Ну, кіл знайти не вдається. Ультимейт зайняв просто мейни. Він перевіряє позицію в ангарі, перевіряє позицію у мейні. Апекса інформації немає. Апекс на скейті. Спінкса. Спінкс топнув, здається. Про Спінкса інформація ультимейту з'явилася. Його можуть запушити, але Флеймзі працює. Дабл кіл від Флеймзі. Спінкс. Його перевіряє. Оу! Ультимейт! Вау. Він... От від що вони роблять, ліквіди? Я зараз стану і просто піду, хотів я сказати з коментаторської кабінки, але в мене немає куди йти більше. Зайву забирає з Юспа зараз ультимейта. 2-2 ситуація. Твіст ламає Акву, але це буде вихід на сайт. Це байт від команди Ліквід. Мейзі перестрілює Якіндера. Дуже важливий кіл зараз знаходить для себе Мейзі. І куди піде Твіст? Твіст 1-2, в нього немає армору, в нього є хаєшка МП9. Справа в тому, що у мене немає коментаторської кабінки, це правда. 20 секунд. Твіст виходить на сайт. Мейзі продовжує стояти, він навіть не рухається. Твіст, Дігл, розкрутив, не влучив! І 10-5! Віталіті беруть фул економічний раунд, при цьому втрачаючи 3 девайси. Ну, вони не беруть, вони грають у опонента фул економічний раунд. А так буде правильніше сказати. Ну, можливо, зараз піде ось така сноубол, знаєте, від команди Віталіті. Просто піде, певний. Хочу зіграти з Петровичем, друже. Не варто, не варто. Я тобі зразу кажу, там руїна така на ньому. Я, ну, чесно. Зайво горить. 45 хп. У твіста 85. І тут він може забрати зайво, але Апекс забирає на флая. Дуже гарний розмін від капітана. І Апекс наживає смок. Мінус по твісту. І просто проходять далі в секрет. Спінкс там по п'яточках і Кіндеру щось нашив, але здається, просто команда Ліквід займає зараз позицію саме в секреті і вентах. Флеймзі, від нього буде дуже багато залежати в цьому раунді. Він не бачив опонента. Це хто? З вибухівкою. Хто пішов? Покажіть мені. Ультимейт гейна, це був, напевно, все-таки Якіндер. І залишається GKS та Якіндер. Так, це Якіндер був з вибухівкою. І в дверях просто грає. На сквіки грає зараз GKS. Кіндер відкрив двері. Каже, я тут, ну, в гості. А що тут у вас? Наливають? І Кіндер гине від Флеймза. І шостий раунд для Віталіті дуже і дуже близький. 5 девайсів можуть бути збережені зараз у Віталіті. 5 девайсів. Уявіть, це був фулбай від ліквідів. Такого у ліквідів не було. Дуже багато було розмінів. Так, там 4 девайси, 3 залишалося. GKS гине від Мейзі. Це плюс 600 з МП9. Це дуже багато економіки. Це зараз гарний камбек може бути від команди Віталіті. Три кіли від Апекса в раунді. Мийте ноги, лягайте спати. Ну, Апекс тут, звичайно, зіграв ідеально. Ну, подивіться. Він нашив просто по твісту. Він вбив на флай. Далі, коли Апекс перестрілює ультимейта на довгій дистанції, це зовсім інакший Counter-Strike. Ще одна фулеко. Ще одна фул-еко від команди Ліві. Ну, там є Дігл, окей, це, ну, такий чисто девайс, якби з арморів, звичайно, це Дігл, Тек-9.
Ваді, але у Вікіндера теж він присутній. Апекс розуміє, що не варто підставлятися. Апекс прекрасно розуміє, що десь якщо куля в лоб, то куля в лоб. Особливо з Дігла вона працює. Зайву, в нього є АВП. Він тримає піксель. І якщо що, буде приймати опонентів за червоним. Матіє Ербо. Ну там просто Апекс намагається виграти на себе такий певний час, виграти для себе позиції. Йому поки що не вдається це зробити. Гарний буст. Апекс бачить голову на флай, просто зносить він обличчя. Далі розпікують. Апекс забирає опонента. Другого, третього. Апекс, боже, що ти робиш за два раунди? Більше кілів, ніж за серію. Алю! Апекс! І Кіндер забирає спінця, але далі гине. Квадрокіл від Апекса в цьому раунді. Ну, вмикається капітан. Так, це фул еко, це еко-кобра. Але дуже якісний раунд проводить Апекс. Ну і наступний раунд буде дуже важливий. Буде дуже важливий раунд. Це буде фулбай від Ліквідів. Якщо їм не вдасться зачепитися його перемогти, економіка у Віталіті буде з кожним раундом все краще і краще. На телефоні Twitch поламали, я не ломав, чесно. Тут ран-буст від Ліквідів. Гарно. Чи вдасться їм зреалізувати цю снайперську гвинтівку? Мінці білий. Апекс закидує класну флешку, але під неї зіграти не вдається. Промутився? GKS не промутився в вентиляцію. О, зараз він падає. Інформація повинна бути зараз у Віталіті. Нашивають по Апексу. Апекс як матриця, уникає цього всього. Відкидує він зараз запальну зайву. Це флеймзі, точніше, помітив опонента, в нього не було хаєшки. Він відкидує смок, але йому летить вже запальна. Флеймзі, він горить! Ай, він не вбиває твіста! Що відбувається, флеймзі, який мув зараз на раунд? Він віддає секрет повністю, і вже є GKS в ментах. Він перевіряє цю позицію. У команди Віталіті повинна бути інформація. Вони 100% чули. Вони розуміють, що якщо йти вибивати, то вибивати треба буде тільки, ну, через рамп. А звідти там вже позиції у Ліквідів будуть дуже-дуже якісні. Апекс. У Апекса позиція дуже добра, але чи перевірять його? Два гравці, у них перехресний вогонь, це Мейзі та Апекс. Вихід буде саме на А-сайт. На Б-сайт. Зайву забирає на флая. Де вибухівка? Я не бачу вибухівку. Вона в руках зараз у Твіста. І він ліває. Є Кіндер. Гейна від Спінкса. 3-4 ситуація. Але при цьому 45 хп ультимейти і Твіста. Вони по половинці. Знаєте, добре, не буду. Не ефірна промова. Апекс. Який таймінг. Він просто вийде зараз спину, він забирає снайпера, вибиває вибухівку. Зайву, забирає твіста. Що відбувається? Що відбувається в цьому раунді? Я навіть не хочу кричати, це просто ідеально тактично зіграно від Віталіті. Настільки вони почали затискати своїх опонентів. Як промутився Апекс, він просто на ножі йшов. Ну, Зайву знаходить кілпу на флаю, босни. Падає і Кіндер, 3-4 дограти. Пропустити Апекса, не чекати спину, пройти вакву, стояти там, я не знаю, підкурювати дзигара і чекати, GKS зробив, здається, помилку. І ще одні пістолети. Ще одні пістолети іншого виду тепер. Це так найне у виконанні Ліквід. Є Галіл у Твіст. $650 залишається. Флеймзі. Атака саме на рамп. Флеймзі гинути не можна ніякому разі. Ох, і на флай його в спину запушує. Апек забирає Твіста. Ось вам і перший. Єдиний девайс, який був у Ліквід, це був саме девайс Твіста. Але він гине. Спінг зараз даблдорі. У нього є інформація по Акві. Його опонент пушить. Це на флай. GKS забирає Майзі. Зачиняє двері, але ультимейт! Забирає Спінгса 3 в 3. Два девайси. Падає все-таки і Кіндер. В нього був тик найн, але два девайси залишається у команди Ліквід. Вибухівка встановлена. Двері, звичайно, відкриті. Ультимейт буде підгорати. Він не горить в акці. В Акві. GKS! Два мінуси від нього. Зайву забирає першого. Але далі. Чи є інформація по ультимейту, який знаходиться зараз в Акві? Здається, у Зайву інформації немає, але воно повинна бути ідеальна позиція для вибухівки. Зайву здігла. Він дуже впевнений в собі. Він дуже впевнений! І за це його карають за його впевненість. Треба було брати Авік і грати цей раунд. Але Зайву вирішив зіграти здігла. Не влучив, не вбив. І раунд зараз для
Команди Liquid 11-й. Що поставив JKS? Яку просто шару? Зайву незадоволений. Зайву незадоволений, це точно. Перший раунд для себе беруть ліквіди. Ну, другий раунд, після пістолетки, звичайно. Другий раунд, перший фулбай. А це навіть не фулбай, це був раунд з пістолетами. Який фулбай? Петрович, алло? Прокинь, це були перші, другі армори, це були теки, це був Галіл. Але при цьому, ну, Галіл не спрацював. Дуже гарно спрацювали теки, і це повинен був бути дев'ятий просто для команди Віталіті. Повинен був бути дев'ятий, спокійний, а далі там уже десятий на фулбай. Зараз це може бути поразка на мапі Нюк, якщо не вдасться Віталіті підзібрати кабінет директора. Знову, гранати просто на вибивання, гранати агресивні від команди захисту, від команди атаки. Але демеджу ми бачимо, не так багато вони знаходять. Чекай, Спінг смутиться зараз, смок. У Спінгса позиція може бути дуже і дуже добра, якщо вони зараз тільки ну, не зіграють вхованки. JKS. Спінгс? Все-таки JKS його бачить першим. Куди дивився Спінгс? Він що там розглядав зараз? Він щось розглядав на стінці, і за це його зараз карають. Апекс грає в ангарі. Апекса будуть проходити. Будуть проходити саме в секрет зараз команда. Ліквід. Команда Ліквід іде в секрет. І вони просто будуть виходити на басайт. Ліквіди зараз можуть забрати для себе дуже важливий раунд. 12-й. І далі просто перевести цю справу на мапу Міраж. Де вже вони будуть боротися за вихід далі в півфінал з Віталіті. То чий буст організовують ліквіди, як ж вони гарно прочекують кожну позицію. Апекс, його зараз забирає ультимейт. Ось вам, під тиск був в спину від Апекса, ще один. Але він не спрацював. І 3 в 5 ситуація. Зайву, Зайву, який грає зараз на Україні. Ні, він не на Україні, він просто грає в Ничці. Україна трішки з іншої сторони. Флеймзі забирає Кіндера. Далі треба грати. Віталіті, Мейзі погана позиція, Мейзі не перестрілює на флає. Дуже поганий кут, але Флеймзі вилітає, забирає першого у Зайву, здається, позиція на кіл точно була, але Зайву не влучає, ультимейта не забирає, Флеймзі забирає двох, зараз треба просто жити команді Віталіті, вони можуть взяти дев'ятий раунд, JKS вилітає, падає, падає від Флеймзі, це квадрокіл від Флеймзі, чи це ейс від Флеймзі, я не зрозумів, і тайм-аут буде брати Екстаз. Що зараз зробило Віталіті? 11-9. 12 поспішив. 12-й не взяли ліквіди. Здається, свій виграшний раунд зараз залили. Ой-ой-ой-ой. Ну, Віталіті своїм фанатам нерви точно зараз попсують. На цій мапі бестов. Три протистояння. Це друга мапа. Ну як же Флеймзі розкрутився? Це ейс від Флеймзі, серйозно? Флеймзі геній контрастрайку. Першу забрав, другу. Так. Флеймзі розкрутився на всі $500. На 5 кіли кожному посту. Дешево, але сердито. І знову пістолети. Знову галіли пістолети від ліквідів. Ліквіди — це та команда, яка полюбляє вигравати такі раунди, такі форсики. Це другі армори, це так най, не так, але вони від ліквідів завжди працюють. Апекс падає в вентиляцію, він знову йде грати секрет тепер. Спінкс там відкидується смок, JKS промутився, це... JKS це робить постійно, і повинна бути інформація про те, що один опонент грає зараз в вентиляції. Ну, тут Флеймзі, здається, відчув свою гру. Три мінуси від Флеймзі. Апекс тим часом загинув від JKS-а. Твіст, лоу ХП залишається. 3 в 2 ситуація. Два девайси у команди Liquid. Зайву намагався прострілити. У Твіста зараз позиція дуже непогана. Це буде вихід на басайт. І це повністю вільний басайт від команди Vitality. І ретейкати це буде достатньо складно, тому що позиції у Liquid повинні бути більш зачинені. Вони повинні грати просто на час. І рухається туди Vitality. Потихеньку, вдвох треба грати. Зайву підбирає калаш. Є МК. У Мейзі і Спінгса. Треба грати швидше.
вдвох будуть грати з виделок, підтискання буде саме від спінкса зі спини, зі секрету. Часу небагато, залишається 20 секунд до завершення раунду. Дуже важливий раунд зараз для Liquid. Позиція у Твіса просто нереальна, він може робити кіл тут і JKS повинен робити, але Зейбу забирає першого, Мейзі забирає другого. Це раунд повинен бути для команди Віталій, це 10-й, це був раунд знову з пістолетами, який Ліквіди дуже близькі були до того, щоб взяти. Якщо б позиції трішки були б краще. Хоча, мені здається, у Твіса була позиція ідеальна, але він не зміг перестріляти Зайву, який відкрився перший, який його пікнув. Ну і тут, звичайно, Flamesy, від нього цей тріпл кіл був шедевральний, він заспреїв, він потім за контроль. Звичайно, там спрей про Твісу не полетів потім, але зіграли дуже добре цей раунд. Віталіті, що? Заруба продовжується. Ще один тайм-аут від команди Liquid. Ну, свою зачіску зараз Твіст поправив трошечки, приборкав її. До речі, коли Твіст торкається своєї зачіски, команда Liquid раунди програє. Але команда Liquid — це та команда, яка зараз дуже гарний дає бій на мапі Нюк команді Віталіті. І знову JKS, бачили, як він спустився в вентиляцію, знову він зробив кілстик Найну і витиснув максимум зі своєї позиції. Навіть його чують там щось Віталіті, але нічого зробити в цій ситуації вони не можуть. І Апекс не дограє. Чи буде це 11-й з можливим виходом на 12-й? Якщо вдасться, звичайно, Ліквідам поставити вибухівку, відіграти цей раунд повну потужність, то, звичайно, економіка в них буде на наступний раунд, і вони будуть робити бай. Зайву за ВП. Команда Ліквід просто займає вулицю. Більшість на вулиці. Позиція у Апекса, звичайно, дуже цікава зараз. Ну і звідси просто Ліквіди будуть лівати. Не вже так? Ну вони так зайняли поверхневу вулицю Апекса. Перевірити. Апекс один кіл знаходить, хоча він повинен, мені здається, був вбивати Твіста першим. Його зміг зреагувати опонент і розміняти капітана команди Віталіті на флай. 12 на 17 гра у Апекса. Інформацію він як мінімум зібрав по двом гравцям. Чи буде це вихід далі в секрет? Розкидка пішла вулиці від команди Liquid. Це може бути зараз атака і на мейн смоки. Флеймс намагається нашивати. Бесайт віддавати — така собі ідея. Спінк займає позицію в мейні. Просто Ліквіди просто йдуть знову до секрету. Ліквіди знову лівають до секрету і звідси вже будуть відігравати свій раунд. JKS. JKS розпікує. Позиція на мільйон, але Зайву його переграє. І далі просто летять Ліквіди на Б-сайт. Будуть відкривати дабл. Зайву ще один кіл по Якіндеру. Ситуація 2 в 4. Віталіті. Це програти буде складно, але можливо. Забирає першого, спінг з другого забирається. 11-й для Віталіча. Здається, вони нереально заряджені. Ой-ой-ой-ой. 12-й для команди Віталіті може бути незабаром. Зараз поки що 11-й. Бай буде поганий у ліквідів. Хоча там 3-400, там було по 800 доларів. Гранат як мінімум нормальних не буде, якщо вони будуть робити бай там з калашами. Ну, тут Апекс повинен був робити дабл кіл. І раунд, мені здається, міг би закінчуватися там. Подивіться, настільки контролить свій постріл з ВП. Саме Зайву. Він на ходу стріляє, на ходу вбиває. І це раунд знову з пістолетами від Liquid. Є Мактен у Твіста. JKS знову мутиться в лобі. Відкидується смок і Зайву вирішує стати вулицю. Куди буде атака від команди Віталіті? Ой, від Ліквід, вибачте. Чи буде це атака на сайт? Здається, готується зараз. Саме смок куди це летить? На 9? Я до кінця професійні смоки. Так, це смок на 9 від Нафлая. Це може бути вихід на сайт. Це може бути дуже небезпечно для Віталіті. Текнайни на дуже близькій відстані — дуже небезпечна штука. Є гранати. І гранат ще багато у ліквідів. Ще один смок в спіки. Хаєшка залітає в лобі. І буде вихід на сайт точно. Розкидка готується. Ультімейта, купа гранат. Це будуть два моліки, дві флешки. Вони просто будуть вилітати під оцей запал. І вони зараз будуть викурювати, здається,
І Зайву звідси. Так, позиція у Зайву, звичайно, робочка. Смок залітає в мейн, і Зайву забирає JKS в смок. Але це буде атака на рамп. Тут буде грати Флеймзі. Флеймзі треба робити мінус один. Флеймзі робить мінус два. Прекрасна гра від ізраїльського гравця команди Віталіті, але на флай падає. Все-таки від Апекса є розміни, ультимейт. Далі стикнайно. Один в чотири. Цей раунд взяти буде надто складно. І наступний буде фулбай раунд від команди Ліквід. Вирішальний на цій мапі падає. Все-таки ультимейт 12-й для Віталіті. Ой-ой-ой-ой-ой, які все-таки цікаві раунди, Ліквіди до останнього підтискають. Ну і здається, навіть паузи немає у Ліквідів. Так, вони всі свої паузи використали, є АВП ультимейт. Раунд зараз на півфінал для Віталіті і зачинити цю серію з рахунком 2-0. Тімейт отримує хаєшку. Флеймзі перестрілює JKS-а. Зайву за червоним. Зайву вбиває зараз ультимейта. Далі на флай гине. Розмін є. Єкіндер теж помирає. 1-4 твіз гине від Зайву. Це перемога для Віталіті в цьому раунді. В цій серії з рахунком 2-0 вони зачиняють Ліквідів надзвичайно. Дійсно, близькій серії для Ліквід. Чат вас випустили, емодзі мод закінчився. Але дійсно, гра від Apex.